питання у нас проект закону про внесення змін до деяких законів України щодо стабілізації функціонування системи загальнообов'язкового державного соціального страхування. Реєстраційний номер 2275, друге читання. Я прошу пана Арсенюка Олега, ви пам'ятаєте, що він очолював у нас робочу групу по підготовці таблички до другого читання. Будь ласка. Вітаю, шановні народні депутати, вітаю всі присутні на засіданні комітету. Вашій увазі пропонується до розгляду порівняльна таблиця до законопроекту про внесення змін до деяких законів України щодо стабілізації функціонування системи загальнообов'язкового державного соціального страхування реєстраційний номер 2275. До законопроекту надійшло 85 пропозицій народних депутатів України. Нагадую, 13 грудня 2019 року рішенням комітету створено робочу групу по доопрацюванню даного законопроекту. Головою цієї групи призначено мене. 23 грудня 2019 року було проведено засідання робочої групи та обговорено окремі положення законопроекту і пропозиції народних депутатів до них з представниками всеукраїнських об'єднань профспілок, організацій роботодавців, центральних органів виконавчої влади, Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини та Фонду соціального страхування України. Комітет розглянув 5 лютого 2020 року порівняльну таблицю до законопроекту, підготовлену за результатами робочої групи. Разом з тим, під час її обговорення головою комітету Галиною Третьяковою було запропоновано провести ще одне засідання робочої групи та додатково обговорити пропозиції народних депутатів. 11 лютого 2020 року нами проведено вже друге засідання робочої групи. В ході жвавої дискусії були заслухані різні пропозиції її учасників. Ми погодилися із окремими пропозиціями, які надійшли до порівняльної таблиці, зокрема пропозиції народних депутатів України Бондаря, а також Цимбалюка. Це номер 19, 21, 20 та 22, які стосувалися термінів електронний реєстр листків непрацездатності та медичний висновок. А також Арсенюка, номер 1, 71, 80, Кулініча, Петьовки та Приходька, номер 69, Бондаря, номер 82 та Стефанчука, номер 75. Також знайдено спільну мову щодо доцільності відхилити пропозиції Грішиної, номер 39 та 40, Столара, номер 57, 81, Кулініча, Петьовки, Приходька, номер 69, 83. Пропозиції народного депутата Папієва номер 18 вирішено врахувати частково, оскільки він пропонує виключити весь пункт 2. Також під час обговорення окремих пропозицій народних депутатів членами робочої групи були запропоновані окремі редакційні правки, врахування яких я вважаю доцільним, зокрема. У запропонованій мною пропозиції номер 17 виключити слово «проєктів», це підпункт 2 пункту 1 розділу 1 проєкту. Друге, запропоноване мною пропозицію номер 48 доповнити абзацом 5 також змісту в пункті 4 слова «внесків за видами загальнообов'язкового державного страхування» замінити словами «єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування». Це підпункт 3 пункту 2 законопроекту. Третє, у запропонованій мною пропозиції номер 70 після слів «керівники» та «заступники» доповнити словом «керівників». Це підпункт 1 пункту 3 розділу 1 законопроекту. Четверте, у запропонованій мною пропозиції номер 74 виключити абзац 2 щодо доручення підготувати та подати на розгляд Верховної Ради України пропозиції про приведення законів України у відповідальність з цим законом. Пункт 2 розділу 2 «Прикінцеві та перехідні положення законопроекту». Щодо інших пропозицій, які надійшли до порівняльної таблиці, дійти згоди не вдалося. Хочу зазначити, що більшість пропозицій народних депутатів України, які надійшли до порівняльної таблиці, спрямовані на виключення тих чи інших положень законопроекту, врахування яких вплине на загальний зміст і суть законопроекту і не можуть бути підтримані. За наполяганням членів робочої групи, представлених, зокрема, сторонами всеукраїнських профспілок та організацій роботодавців, у порівняльній таблиці висвітлено також їх висновки щодо доцільності врахування або відхилення пропозицій народних депутатів. Тобто, пропоную, перше, відхилити пропозиції народних депутатів України номер 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30
31, 32, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 64, 65, 66, 67, 68, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 81, 83. Врахувати пропозиції народних депутатів України номер 1, 19, 20, 21, 22, 69, 71, 80, 82 і 85. Врахувати частково пропозиції народних депутатів України номер 18, підтримати текст законопроекту, запропонований мною редакцією, викладений в останній колонці порівняльної таблиці. Шановні колеги, хочу ще під час дискусії робочої групи було запропоновано така ідея робочої групи винести на комітет стосовно співвідношення членів правління 10-5-5. Прошу його винести на голосування і на розгляд народних депутатів проголосувати. А потім прошу висловити кожного по свою думку та пропоную, та потім пропоную проголосувати за таблицею з пропозиціями голови робочої групи. Дякую. Галина Миколаївна, мікрофон. Мікрофон не включений. Таким чином, перша пропозиція проголосувати за склад правління 10-4-4 чи 10-5-5. І друге, проголосувати табличку пропозиція за рішенням голови робочої групи. Робота велика проведена, великий час зайняла у нас. Тому побачити, яким чином вийти на табличку на друге читання, ми можемо або йти окремо по поправках, або прийняти зараз доповідь голови робочої групи і проголосувати табличку в цілому для винесення її на друге читання. Відповідно, у всіх народних депутатів табличка ця була. І якщо прошу висловитися народних депутатів щодо цього. Нема зауважень. Тоді я ставлю. Прошу слово, Галина Миколаївна. Можна слово? Галина Миколаївна. А, давайте, пане Олександре. Шановна Галина Миколаївна, шановні народні депутати. Ми брали участь у засіданнях робочої групи і перед голосуванням з мотивів, так би мовити, для того, щоб всі народні депутати зрозуміли, що виноситься на голосування, декілька тез. Ну, по-перше, пропонується внести зміни в ряд законодавчих актів, які регулюватимуть повноваження правління. Я підкреслюю правління, тобто орган, який має певні організаційно-розпорядчі функції. В табличці, яка виноситься на ваш розгляд, наприклад, пропонується скасувати право правління щодо кадрових погоджень, пропонується замінити право правління вносити проєкт бюджету на право правління вносити пропозиції до проєкту бюджету, а дедальше дії буде вчиняти виконавча дирекція. Тобто тут виникає питання, наскільки взагалі у новій редакції правління може вважатись правлінням, як орган, який по факту позбавлений будь-яких організаційно-розпорядчих функцій. Теза номер два. Якщо мова йде про непаритетне представництво у правлінні, сторін соціального діалогу, і передбачається, що правління буде очолюватись представником від однієї зі сторін, то фактично ми уможливлюємо ситуацію блокування взагалі роботи цього органу, оскільки, ну, представляючи певну сторону і не маючи змоги вплинути на кінцевий результат голосування, скоріш за все, голова правління відмовиться, ну, банально підписувати текст рішення. Тобто ми можемо не розблокувати, а взагалі заблокувати роботу правління. І ми маємо сьогодні законопроект 3115, який подібну ситуацію вводить і в правлінні по безробіттю. І теза остання. Пропонується розповсюдити на членів правління норми закону про запобігання корупції. Я зацитую положення статті 35. Особливості врегулювання конфлікту інтересів, що виник
у діяльності окремих осіб, уповноважених на виконання функцій держави або місцевого самоврядування. В разі виникнення реального чи потенційного конфлікту інтересів, уповноваженої на виконання функцій держави або місцевого самоврядування особи, яка входить до складу колегіального органу, ми розуміємо, правління є таким органом, вона не має права брати участь у прийнятті рішення цим органом. Якщо ми подивимось положення цього ж закону і прочитаємо визначення того, що таке конфлікт інтересів, ми побачимо такий термін, як приватний інтерес. Так от, відповідно до закону, приватний інтерес – це будь-який майновий чи немайновий інтерес, у тому числі зумовлений тими, я читаю просто по тексту, да? Будь-який майновий чи немайновий інтерес, в тому числі зумовлений особистими, сімейними, дружними чи іншими позаслужбовими стосунками з фізичними юридичними особами, у тому числі ті, що виникають у зв'язку з членством або діяльністю в громадських, політичних, релігійних органах чи організаціях. Ми розуміємо, що профспілки і організації роботодавців якраз є такими органами. Відповідно до статуту, члени правління представляють не свою особисту позицію, а позицію органів, які їх делегують, тобто організації профспілок і роботодавців. Тобто будь-яке рішення, яке буде прийнято членом правління на таких засадах, управління або суперечитиме статуту, або буде суперечити закону про запобігання корупції. Тобто де-факто такими положеннями ми унеможливлюємо будь-яку взагалі участь делегованих представників профспілок і роботодавців брати участь у засіданнях правління. З огляду на це, СПО профспілок було ухвалено рішення щодо відкликання своїх членів з правлінь всіх органів в разі прийняття таких змін. І таку позицію я маю довести до народних депутатів, які прийматимуть рішення. Дякую. Дякую, пане Олександре. Я думаю, що зачитувати закон про антикорупційну діяльність не було потреби, бо народні депутати давно знають про його норми, в тому числі про конфлікт інтересів. Я думаю, що це нове для профспілок, які нарешті будуть контрольовані з боку суспільства, яке сплачує податки, в тому числі і роботодавці. Дякую. Будь ласка, є пан Арсенюк, є зауваження до виступу Олександра Шубіна? Ні, немає. Дякую. Тоді ми переходимо до голосування. У народних депутатів пропозиції виступити нема. Голосуємо першу пропозицію пана Арсенюка щодо того, що 10-5-5. Законопроект пропонує склад правління 10-4-4. Я думаю, не буду пояснювати, що 10 від держави, 4-4 від СПО роботодавців і профспілок, відповідно. І зараз ставиться на голосування пропозиція зробити не 10-4-4, а 10-5-5. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Третьякова – проти. Арсенюк – проти. Струневич – проти. Остапенко – проти. Грибко – проти. Хто утримався? Хто за? Ну, тобто ми за. Хто утримався, да, залишилося? Пан Бабенко і пан Михайло Михайлович Цимбалюк. Так. Бабенко проти. Бабенко проти і Цимбалюк Михайло Михайлович. Михайло Михайлович. Так, проти. Проти. Дякую одноголосно і переходимо до голосування за табличку. Пропозиція є проголосувати за табличку на друге читання з пропозиціями голови робочої групи Арсенюка Олега. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Третьякова за. Арсенюк за. Остапенко за. Грибко за. Михайло Михайлович. Утримався. Струнєвич. Вадим. Струневич за. Привіт, за. Хто ще? Бабенко Микола? Бабенко за. Дякую, будь ласка. Бабенко Микола, прошу всіх зафіксувати. І якщо я в когось там, щоб ми нікого не забули, щоб ми всі голоси порахували. Дякую всім народним депутатам. Переходимо до другого законопроекту, яким ми розглядаємо законопроект 2795. Щодо доцільності включення до порядку денного сесії проекту закону про внесення змін до деяких законодавчих актів у сфері державного регулювання оплати праці в публічному секторі. Реєстраційний номер 2795. Скажіть, будь ласка, чи є у нас пан Колтунович на зв'язку? Ні. А пані Королевська?
Я тоді, в мене прохання завжди, все, що озвучує, якщо її нема, Наталія Юріївна Королевська, то я звертаюся до Остапенка Анатолія. Ми так домовилися, що він буде підхоплювати ці питання, які є за Наталією Юріївною. Дивіться, я пропоную відкласти розгляд цього питання. Нема ні одного з авторів. Ми приймали таке рішення, що якщо вони там не надіслали листа, то ми не розглядаємо. Дивіться, пан Анатолій, я не можу його відкласти, тому що сьогодні в залі ми розмовляли з ОПЗЖ і були виступи декілька про те, що саме цей законопроект, який обмежує заробітну плату, ну, в частині, наприклад, мінімального посадового окладу, який встановлюється у розмірі не меншому за мінімальну заробітну плату, встановлену для працездатних осіб на 1 січня календарного року, запроваджує встановлення державою максимальних та мінімальних розмірів оплат керівників підприємств, заснованих на державній і комунальній власності, в тому числі встановлює максимально допустимий розмір виплат особам, уповноваженим на виконання функцій держави і місцевого самоврядування. Ну і таким чином і виключає закон України про збір та облік єдиного внеску максимальну суму доходу застрахованої особи на місяць, що дорівнює 15 розміру мінімальної заробітної плати, встановленої законом, на яку нараховується єдиний внесок. Цей законопроект є надзвичайно сенситивним і чутливим, і тому і є прохання і домовленість, в тому числі з головою Верховної Ради, про те, що ми цей законопроект розглянемо і дамо свій висновок. Мій висновок, наприклад, він є позитивний до цього законопроекту. Він схожий до законопроекту, який ми вносили як члени комітету 28-28. Він обмежує посадові оклади. Ви знаєте, що відбувається наразі під час карантину. Ми обмежили... Галина Миколаївна, знову проблема зі звуком. Необхідно, щоб всі мікрофони почули. У мене прохання ще раз вимкнути мікрофони максимально, хто не розмовляє. Угу. Тому в мене все ж таки пропозиція проголосувати за цей законопроект. Це розгляд законопроекту щодо... Це попередній розгляд. Ми маємо прийняти рішення щодо включення його до порядку денного і зробити свій висновок. Ми що можемо зараз зробити? Ми можемо включити його до порядку денного, оскільки вже є розмова в залі міжфракційна. І друге, зробити висновок щодо прийняття його чи не прийняття за основу, чи там якесь інше, чи може хтось встигне там доопрацювати, якщо є потреба, на наступному тижні, щоб ми це зробили, щоб ми винесли в зал його на 2 червня, на тиждень, коли ми будемо голосувати. Ну, хоча там є певні застереження і не надано фінансово-економічне обґрунтування, то ну, я підтримую винесення його в зал для того, щоб ми його прийняли в першому читанні і доопрацювали тоді. Дякую, пане Анатолію. Він буде позитивно впливати на бюджет, тому що обмеження заробітних плат, відповідно, надасть нам плюс у державний бюджет. Є ще якісь пропозиції від народних депутатів? Тоді ставлю на голосування пропозицію щодо включення до порядку денного і прийняття за основу законопроекту 2795, народний депутат Колтунович та інші. Хто за цю пропозицію? Прошу проголосувати. Третьякова – за. Остапенко – за. Струневич – за. Кирико – за. Арсенюк – за. Бабенко – за. Бабенко – за. Михайло Михайлович? За. Дякую всім. Переходимо до розгляду третього питання нашого порядку денного. Щодо доцільності включення до порядку денного сесії проєкту закону про внесення змін до деяких законів України щодо соціального захисту службових осіб правоохоронних органів, які брали участь в охороні громадського порядку під час масових акцій громадського протесту в Україні з 21 листопада 2013 року по 21 лютого 2014 рік. Реєстраційний номер 3074, народний депутат Києва. Чи є у нас пан Києва на зв'язку? Ми запрошуємо всіх. Ще раз наголошу, що комітет своєчасно розсилає запрошення до всіх народних депутатів-авторів. Я прошу до слова пана Остапенка, голову підкомітету. Законопроектом пропонується доповнити перелік осіб, які визначаються ветеранами військової служби, особами з інвалідністю, інвалідність яких настала внаслідок виконання службових обов'язків або проходження служби в правоохоронних органах спеціального призначення військовослужбовців внутрішніх військ,
Збройних сил України та інших військовослужбовців, інших військових формувань, та які брали участь в охороні громадського порядку під час масових акцій. Також автор пропонує виключити обмеження щодо поширення статусу осіб з інвалідністю внаслідок війни на працівників міліції та членів їх сімей з числа осіб, які проходили службу в правоохоронних органах, органах спеціального призначення, військовослужбовців внутрішніх військ, Збройних сил України та інших військових формувань, які отримали інвалідність внаслідок поранень, каліцтва, контузій чи інших ушкоджень здоров'я, одержаних при виконанні службових обов'язків, пов'язаних подіями з Революцією Гідності. Є застереження Міністерства фінансів, також до проєкту не додано фінансово-економічного обґрунтування. Я пропоную якби його винести в зал, тоді далі там вносити зміни, розглядати. Підтримка військовослужбовців та правоохоронців, ну, треба їх підтримати. Ну, таким чином пропонується включити його до порядку денного? Ну, я б його включив. Або виніс на робочу групу. Я хочу послухати інших депутатів та інших, хто у нас приймає колег в засіданні комітету. Може було б, в принципі, доопрацювати. Михайло Михайлович, я вас як профільного заступника, який знає цю тему, дуже прошу висловитися. Дякую, шановна Галина Миколаївна, шановні колеги, я погоджуюся з паном Остапенком, як головою підкомітету, що дуже важливо послухати автора законодавчої ініціативи і в робочій групі обговорити всі ті питання, які потім можуть стати дискусійними перед тим, як виносити цей законопроект в сесійну залу. Чисте є пропозиція створити робочу групу, попрацювати, послухати автора і тоді вже узгоджено виходити в сесійну залу. Дякую. Михайло Михайлович, пропозиція включити і пан Анатолій, включити до порядку денного чи зразу голосувати, включити до порядку денного та прийняти за основу? Яка пропозиція? Дивіться, пропозиція наступна. Пропрацювати даний законопроект з автором в робочій групі, а тоді його вже виносити до залу. Правильно? Таким чином включаємо до порядку денного, а остаточний висновок комітет зробить після засідання, ну, ви там проведете робочі групи, правильно? Зараз голосуємо про включення до порядку денного. І як тільки ви будете готові, будемо пропонувати прийняти за основу, правильно я зрозуміла? Ну, я, наприклад, готова, секретаріат рекомендує зразу приймати рішення про винесення в зал, приймати його за основу, рекомендувати Верховній Раді. А вже на друге читання робити правки, допрацьовувати його. Михайло Михайлович, ви не проти, щоб ми його включили до порядку денного і внесли, і прийняли, рекомендували прийняти Верховній Раді за основу? Галина Миколаївна, я все-таки більш схильний до позиції пана Остапенка, що спочатку попрацювати в робочій групі перед винесенням його в сесійну залу, якщо буде на те добра воля депутатів. Гаразд. Хто тоді хоче очолювати робочу групу? Анатолій? Ну, так, да, я буду очолювати як голова підкомітету справ ветеранів, тому ми попрацюємо над цим питанням. І на котру, наскільки вам потрібно часу, скільки? Ну, на тиждень, два, три, чотири. Дивіться, я думаю, два тижні візьмемо на це. Михайло Іванович, ви не проти, щоб ми винесли це на засідання комітету після двох тижнів, після прийняття рішення на підкомітеті, який очолює Анатолій Остапенко? Я погоджуюсь, тим більше дуже важливо, щоб автор законопроекту теж брав участь в роботі такої групи. Дякую. Гаразд, тоді голосуємо проєкт рішення створення робочої групи під головування Анатолія Остапенка на два тижні, чи все ж таки чотири тижні? Так? Галина Миколаївна, я б не казав би створення робочої групи, я б сказав би довідання під комітету передати до опрацювання з автором. Отак, таку формулювання. Ну давайте тоді, щоб не було там, ми не розтягували, три тижні візьмемо на рішення цього питання і будемо далі працювати. Гаразд, тоді приймаємо рішення щодо передання на доопрацювання цього законопроекту на підкомітет Справ ветеранів на три тижні. І через три тижні будемо розглядати на комітеті. Секретаріат мені каже, що таких рішень нема в комітеті. Михайло Михайлович, я не думаю, що ми тут щось порушимо дуже там сильно, якщо таке рішення таки приймемо. Це, скажіть мені, будь ласка, юридично ми можемо відповідно до закону про комітети Верховної Ради таке рішення прийняти?
Ну, ми можемо створити робочу групу, так як пропонував пан Остапенко. Але якщо буде ваше наполягання і рекомендація керівників секретаріату, щоб це не було порушенням регламенту, то ми можемо тоді його голосувати, як пропонувати внести в сесійну залу, а в процесі підготовки можемо допрацювати разом завтра. Можливо, і таке формулювання. Ну, я так розумію, що ви хочете все ж таки допрацювати, а потім запропонувати комітету рішення. Тобто, що мені каже тут секретаріат, що відповідно до закону про регламент роботи комітетів Верховної Ради, ми можемо створити робочу групу і дати їй термін 3 тижні, але не можемо передати на доопрацювання на підкомітет. Такого не передбачено законом. Тому все ж таки я хочу, щоб тоді ми прислухалися до секретаріату, створили робочу групу. На жаль, при створенні робочої групи автор може і не внести цей законопроект. Це треба, щоб автор сам або відкликав свій законопроект. Ми, жоден представник комітету не є членом із авторів, учасником в авторах. Тому ми пропонуємо просто включити його до порядку денного сесії. А там буде вже розглядатись питання до першого читання. Там автори доповість законопроект, вискажуть своє бачення. І вже там після його включення буде перше читання. І під час першого читання вже можна розглядати в цьому порядку. Так, мені оця еквілібристика юридична. Таким чином ми можемо відкласти розгляд комітет, не випрацює своє рішення. Будемо. Хто за таке рішення, прошу голосувати. Тихікова за. Остапенко за. Цимбалюк за. Арсенюк за. Гривко за. Бабенко за. Дякую, одноголосно. Переходимо до пункту 4 нашого порядку денного. Щодо доцільності включення до порядку денного сесії проєктів закону, законопроект 3115 про внесення змін до закону України про загальнообов'язкове державне соціальне страхування на випадок безробіття. Реєстраційний номер 3115. Доповідає Арсенюк Олег. Будь ласка. Добрий день ще раз, шановні колеги, шановні присутні. Розроблення законопроекту зумовлено необхідністю стабілізації та підвищення ефективності роботи Фонду загальнообов'язкового державного страхування України на випадок безробіття. В своєчасному наданні ним якісних соціальних послуг, встановленням посиленого державного контролю над діяльністю фонду. Це можна досягти шляхом оптимізації діяльності правління фонду, зокрема, зміною складу правління фонду, збільшивши в ньому кількість представників від держави, та зміною порядку проведення засідань та прийняття рішень правління фонду, та зміною порядку обрання голови правління фонду. Отже, законопроектом пропонується ліквідувати принцип паритетності формування правління фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування України на випадок безробіття, змінити представництво сторін соціального діалогу в правлінні фонду по 3 представники від застрахованих осіб та роботодавців та 8 представників від держави. Визначити правомочність засідання правління фонду, якщо на ньому присутню більшість від загальної численності членів правління. Скоротити строк повноважень членів правління, який становитиме 3 роки. Ліквідувати механізм черговості представників сторін на посаді голови правління фонду. Надати право органу державного нагляду скликати та проводити позачергове засідання правління фонду, виключити положення статті 17 закону щодо непоширення бюджетного законодавства на порядок використання фондом коштів, що надходять від сплати єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Прийняття вказаного законопроекту сприятиме підвищенню ефективності діяльності фонду, фінансовій стабілізації системи соціального страхування на випадок безробіття в цілому, що, як наслідок, сприятиме підвищенню рівня соціального захисту застрахованих осіб. Як казав шановний пан Олександр, це аналогічний закон до 2275, він те ж саме паритетність і більшість від держави, представників від держави. Прошу висловити свою думку. Шановні народні депутати, чи є бажання взяти слово? І от Олександр Шубін після цього. Я... Да, Михайло Павлович. Шановна Галина Миколаївна, шановні доповідачу, колеги, присутні, насправді ми прекрасно всі усвідомлюємо, що потрібно наводити лад
саме в цьому фонді загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття. Це однозначно, і та, яка ситуація склалася там зараз, є свідченням того, що щось не те відбувається, і сьогодні фонд не виконує свої обов'язки із багатьох причин. Але зважаючи на те, що Україна, як держава, яка рухається до Європейського Союзу, взяла ряд зобов'язань, в тому числі підписання угоди щодо безвізу і інших речей, то все-таки Україна є відповідальна перед тими зобов'язаннями, які потрібно виконувати, а насамперед Європейський Союз в угоді про асоціацію України говорить про співпаритетність, відповідальність як держави, так і профспілок і роботодавців. Через те таке співвідношення, воно не буде, як на мене, виконанням наших вимог держав-членів Європейського Союзу. Там є і угоди, як також є вимоги Міжнародної організації праці. І в такому вигляді я, як представник політичної сили «Батьківщина», не можу підтримати цей законопроект і буду голосувати проти. Дякую. Дякую, Михайло Михайлович. Я шукаю висновок комітету з євроінтеграції. Зараз ми дивимося. Бо ви сказали, що він не відповідає. Мені здається, що ми вже розбирали це питання, і відповідно до українського і міжнародного законодавства регулювання, а як супервайз, да, нагляд і за регулюванням цих фондів не відноситься до соціального діалогу, де діють принципи паритетності. Таким чином, існують різні системи, в тому числі і в Європі, яка долучалась так само, як і Україна, до міжнародних угод. Тому тут треба дивитися. Пан Олександр Шубін, будь ласка. Дякую. Шановна Галина Миколаївна, шановні народні депутати. Я протягом останніх 4 років виконую громадський обов'язок заступника голови правління фонду на випадок безробіття. На нашому засіданні також присутня пані Юлія Свириденко, яка є головою правління цього фонду. Ми всі протягом багатьох останніх років були свідками багатьох скандалів в цьому фонді, пов'язаних виключно, я підкреслюю, виключно із діяльністю осіб на посаді керівників виконавчої дирекції цього фонду, які призначаються протягом останніх 7 років без погодження з правлінням фонду, з закону про соціальне страхування на випадок безробіття, всі повноваження правління щодо кадрової політики виключені. Ви можете запитати зараз голову правління, заступника міністра економічного розвитку, в якому режимі сьогодні працює правління, яким є консолідованість сторін соціального діалогу, як швидко і ефективно приймаються рішення. Я можу продемонструвати народним депутатам тонни звернень, які спричинені відсутністю коштів у фонді соціального страхування внаслідок економічної кризи і бездіяльності економічного блоку, і внаслідок банального касового розриву, який на сьогоднішній день складає біля 40% щоденного балансу фонду. Тобто видаткова частина фонду складає понад 80 мільйонів гривень на день, дохідна – близько 50 гривень на день. І сторони соціального діалогу, повірте, в цій ситуації виступають демпфером для держави, яка взяла на себе відповідальність за економічну політику, за політику в сфері зайнятості і пояснюють застрахованим особам, чому вони мають тижнями чекати на виплату їм допомоги по безробіттю, чому фонд на сьогоднішній день поки що є збалансованим, але за всіма прогнозами всіх фахівців до середини року він вже не буде збалансованим. Тому, власне, тут приймати рішення на політичному рівні. Якщо в цьому випадку роль прямих представників застрахованих осіб, які можуть донести ситуацію з місць, роль прямих роботодавців, які, власне, теж можуть дати інформацію про ситуацію в бізнесі,
є неважливою, нехай дійсно держава бере на себе всю повноту, в тому числі і політичної відповідальності за ситуацію з зайнятістю, безробіттям, і, власне, тоді абсолютно обґрунтованим є неучасть сторін соціального діалогу в управлінні системою страхування на випадок безробіття. Але я впевнений, що якщо ми подивимось на кризу, яку ми зараз всі спільно переживаємо, і просто подумаємо, а що було б, якби у нас не було цієї системи, а, власне, це перший крок до знищення системи страхування на випадок безробіття, ми всі з'ясуємо соціальні наслідки, які такий крок матиме. Дякую, пане Олександре. Я думаю, теж це дуже гучні слова про знищення системи. Я думаю, що знищенням системи займалися попередні правління, які, ви сказали, що неврегульована касовий розрив, то чи не повноваженнями правління є врегулювання цього касового розриву, а ще передбачити такий касовий розрив утворено внаслідок того, що частку правління, частку фонду по безробіттю було зменшено в минулому році для того, щоб перекинути ці гроші на фонд соціального страхування. До цього ці гроші були перенаправлені до пенсійного фонду, а ми знаємо, чим зумовлено дефіцит у пенсійному фонді. І на сьогоднішній день правління робить все для того, щоб вчасно інформувати державу і уряд. Ви знаєте, що було виділено 1,3 мільярди гривень на погашення розриву, і ці 1,3 мільярди гривень на сьогоднішній день вже майже фактично використані. Тут треба дійсно консолідувати зусилля сторін соціального діалогу, щоб створювати робочі місця, створювати економічну політику, а не просто говорити про те, що якимись діями сторони. Фонд пройшов декілька перевірок. Ми ініціюємо ще багато перевірок діяльності і виконавчої дирекції фонду. Ми відкриті. Ми готові звітувати про всі свої дії. І повірте, тут є голова правління, яка може сказати, якою є позиція сторін соціального діалогу в роботі цього фонду. Це, повірте, ще раз хочу сказати, Олександр, ви дуже часто кажете, що це соціальний діалог. Я ще раз хочу сказати, ви дуже прекрасно знаєте закон. Фонди загальнообов'язкового державного соціального страхування не є частиною соціального діалогу. В законі про соціальний діалог написано абсолютно протилежне. В якій статті, будь ласка, вкажіть? Зараз буквально при вас відкриваю, і поки буде... Відкривайте, коли знайдете, скажете. Я готовий. Будь ласка, Юлія Свіріденко. Руку підняла, потім Олексій Мірошніченко. Шановні депутати, я не хотіла нічого коментувати, але, власне, критика Михайловича відносно роботи фонду змусили прокоментувати ситуацію, яка в нас є. Цей фонд, він не є дефіцитним, є. І, ви знаєте, питання зайнятості, питання безробіття є питанням номер один в країні, не тільки в нашій. А пані Юлія, дуже погано вас чути, може або мікрофон наблизьте, або якось голосніше. Миколаївна, нас почують всі. Я думаю, що просто у когось вимкнений мікрофон. Так. Я просто хотіла для Михайла Михайловича прокоментувати, що фонд є збалансованим, не є дефіцитним. І дійсно є питання в касових розривах, але на це є об'єктивні обставини, тому що знижується кількість людей, які роблять відрахування, знижуються доходи від ЄСВ, і відповідно нам треба більше часу для того, щоб закумулювати кошти і виплачувати допомогу безробіттю і початковому безробіттю. Але в цілому фонд є збалансованим і не є дефіцитним. Дійсно, у нас на сьогоднішній день непогана співпраця наших представників, у нас прямих представників є важливою. Але в цілому, якщо ми кажемо про законопроект реєстраційний 5115, ми його, як Міністерство економіки, ми його підтримуємо. І нам здається, що дуже на часі цей законопроект, тому тут позиція, я не тільки як позицію голови фонду по безробіттю озвучуваю, а як заступник міністра економіки і позицію міністерства. Дякую, пані Юлія. Можна одну хвилинку вашу увагу? Вас дуже погано чути.
Так краще? Так краще. Вітаю. Мене зовут Жовчак Юлія. Я на сьогодні виконую обов'язки директора служби зайнятості з квітня місяця. Працюю я в службі зайнятості з кінця 2016 року. І також я б хотіла прокоментувати, якщо можна, слова Михайла Михайловича, тому що не зовсім, вибачте, погоджуюсь з вами. Чому? Тому що дійсно на сьогодні служба зайнятості працює в дуже непростому режимі. По-перше, ми всі працюємо дистанційно. По-друге, дійсно кількість людей, які на сьогодні звертаються і подають свої заявки, вона досить велика. На сьогоднішній день вже зареєстровано 500 000 людей безробітних. Це в 2 рази більше, ніж в минулому році. Всі заявки, які люди подають, подаються всі дистанційно в електронному режимі. Наші співробітники працюють на вихідних, щоб обробляти всі ці матеріали, тому що їх дуже багато. Далі, я не згодна з тим, що на сьогодні нестабільна ситуація. Чому? Тому що на сьогодні закриті всі питання по допомозі по безробіттю. Всі нарахування, які були здійснені за першу декаду травня, вже виплачені. Наступне нарахування допомоги у нас відбудеться завтра. Ми вже отримали перший транш зі стабілізаційного фонду в розмірі 533 мільйони. І на сьогоднішній день ситуація є стабілізована. Так, були деякі скарги на те, що там до 10 днів люди була затримка. Але це була затримка в тому, що проходили всі юридичні процедури після Кабінету міністрів, погодження з бюджетним комітетом Верховної Ради, потім правління фонду, потім знову Кабмін. Тому на сьогоднішній день, я ще раз повторю, ситуація стабільна, всі виплати ведуться вчасно. І ще одне. Ми як фонд на сьогодні виконуємо таку функцію, як допомога роботодавцям по частковому безробіттю. Це теж досить велике навантаження, тому що на сьогодні вже подано 10 тисяч пакетів документів. Вже прийнято 7 тисяч позитивних рішень для роботодавців, для 73 тисяч людей. І це також зараз робить служба. Ми кожного дня збираються комісії, приймаються рішення. Тому я хочу сказати, що на сьогодні всі працюють в підсиленому режимі. Кожного дня проводяться селекторні наради з керівниками наших обласних центрів зайнятості. Ми всі дуже слажено працюємо. Я дуже прошу, якщо у вас є питання, я особисто готова, я володію всіми цифрами, я особисто готова зустрітись і прокоментувати всі питання. Дякую. Дякую. Ви за підтримку законопроекту чи ні? Ну, Михайло, можна не буду коментувати ці питання? Михайло Михайлович, будь ласка, а потім Олексій Мірошниченко. Ну, я так зрозумів, що взагалі в фонді не існує проблем, що все йде так добре, то для чого цей законопроект? Це перше. Друге, шановні колеги, ви вжили такий не зовсім юридичний термін, як затримка виплат. Люди ж сьогодні цього не хочуть чути. Бо влада має працювати дистанційно, не вживайте ніякі інші терміни. Ви маєте забезпечити те, що ви взяли, за що ви взялися. І не забувайте, хто кого контролює. Вас монобільшість, Верховна Рада наняла на роботу. Кому тяжко, вибачте, фонд по виплаті по безробіттю не тільки має ділити те, що вам дав бюджет. Ви маєте створювати нові робочі місця. А до голови правління я хотів би задати інше питання. Ви прокоментуйте, ви за те, щоб все-таки фонд належав Міністерству економіки, чи повернути його до фонду, верніше, до Міністерства соціальної політики. Бо позицію міністра я чув. Мені цікаво і прем'єра. Цікава ваша позиція. І взагалі це не стосується саме законопроектом. Автори пропонують удосконалити роботу. Ми сьогодні говоримо про те, що фонд також працює в непростих умовах, ми розуміємо. Але навіть 10 днів людина, яка очікує на ці гроші, не отримала, то їй байдуже, в чому проблема. І не сприймайте боляче на критику, бо тут ми не займаємося критиканством. Завдання зрозуміти позицію, чи треба його повертати в міністерство, де було раніше, чи це ідеальна форма, і, можливо, цього законопроекту не треба. Дякую. Ну, це не відноситься до цього законопроекту, але, будь ласка, Юлія Свириденко, щодо компетенції, до якого міністерства, а потім все ж таки Олексій Мірошниченко.
Да, потім ще мені можна, колеги, теж. Звісно, Наталія Юріївна, ми раді, що ви приєдналися до нас. Рада вас вітати. Галина Миколаївна, ви просили довідку з закону. Я знайшов стаття. Пане Олександре, по черзі будемо, так. По черзі. Спочатку Юлія Свіріденко, Наталія Юріївна потім, а пан Олексій вже потім, а потім ви дасте довідку. Михайло Михайлович, я відповідаю ще на ваше питання. Я так розумію, що у вас вже є, був діалог з міністром, з прем'єр-міністром. Я вважаю, що ринок праці є ринком таким, як ринок капіталу, ринок землі, де є попит робочої сили, пропозиція, є дисбаланс на ринку праці, який має бути усунений. Тому я вважаю, що було доцільним і доречним ця трансформація, передача функцій зайнятості з Мінсоцу до Мінекономіки. Це дозволяє нам трансформувати державний центр зайнятості і не робити з нього виключно біржу, де люди отримують виключно допомогу по безробіттю, а розширити активні програми, які і було власне до початку коронавірусу розширені, і ми переглянули бюджет, з акцентом на навчання, перенавчання, на підтримку підприємницьких ініціатив. Власне, для цього і відбувалася ця трансформація. Дякую, пані Юлія. Наталія Юріївна, будь ласка. Доброго дня всім. Дуже дякую за можливість взяти участь в засіданні комітету. Я тут хочу в першу чергу зазначити, зрозуміло, що Міністерство економіки за те, щоб вони керували зайнятістю. Але ж ми всі повинні розуміти, що це фонд по безробіттю. Це коли людина вже втратила роботу, і ми виконуємо соціальну функцію держави забезпечити цю людину там перехідним пособієм для того, щоб вона змогла або змінити собі професію, або знайти і допомогти людині нове робоче місце. І тут не треба підмінювати поняття, що у нас фонд безробіття буде займатися створенням нових робочих місць. Це дві різні абсолютно функції. Тому наше зараз завдання, особливо в цей час, коли у нас, тут правильно зазначив керівник фонду, в два рази більше сьогодні безробітних в країні, це забезпечити своєчасність, адекватність цих виплат та надати найефективніші програми. На цьому ми повинні сьогодні зосередити всю свою увагу. Я, безумовно, підтримую Олександра в тому, що в якому випадку сьогодні не можна зменшувати роль представників роботодавців, профспілок та уряду. Тому що це завжди комплексне рішення. Краще нам знаходити діалог на площадках фонду, на площадках комітету, чим потім шукати протистояння на вулицях. Чим більше у нас буде площадок для діалогу, тим краще буде наша політика. І я тут повністю підтримую. Ми можемо аудірувати цей фонд 100 разів, але ж ми розуміємо, що зараз зменшилось надходження і збільшились в рази виплати. І тому тут треба терміново приймати антикризове рішення, щоб фонд мог ефективно сьогодні працювати. Також я хочу підтримати виконуючого обов'язку сьогодні фонду, тому що я відвідувала різні обласні відділення, і дійсно сьогодні люди в фонді працюють в найскладніших умовах, і при цьому вони виконують цю функцію, якби їм не було там сьогодні важко, і взагалі вони зараз нові умови на себе випробують, можна так сказати, але ж вони реалізують всі програми, і тут, я вважаю, нам треба сьогодні їх намного більше підтримати, щоб там вже не виконуючі обов'язки були, щоб був вже керівник, щоб спокійно запрацювала вся структура, щоб спокійно запрацював цей фонд. Давайте окремо, може, їх заслухаємо і дамо також рекомендації щодо змін до бюджету, щодо змін сьогодні для того, щоб ніде не було цих затримок. Тому що це сьогодні найефективніше. Наша структура, яка перша приходить на допомогу людям. А зараз вони пішли тою великою програмою щодо допомоги підприємцям, щодо виплати заробітних плат. Це дуже важливо, і ми повинні максимально це підтримати і подякувати цим людям, що вони сьогодні виконують цю нелегку працю. А я, звісно, проти цього законопроекту. Дякую, Наталія Юріївна. Будь ласка, Олексій Мірошниченко. І переходимо до голосування. Та добрий день, шановні колеги. Галина Миколаївна, у мене дві невеличкі ремарки і одна пропозиція до законопроекту.
Ну, перша ремарка. Дискусія, де повинен бути фонд. Ми з вами вже не раз говорили, що фонд повинен бути під Міністерством праці. І ще раз кажу, у нас нема Міністерства праці. Ми, мабуть, єдина держава в світі, де дійсно у нас нема Міністерства праці, яка б займалась і зайнятістю, і кваліфікацією, таке інше, інше, інше. Це перше. Друге. Держава поступово перебирає на себе функції управління соціальним страхуванням. Але тоді треба вже говорити, що ми ліквідуємо державне соціальне страхування і переходимо до державного соціального забезпечення. Це теж шлях відносно законопроекту. Уже колеги говорили, що треба подивитися уважно і, можливо, централізувати їх з 2275. По кількості працівників і там, це одне питання. Друге, вносяться законопроекти до, по-моєму, статті 17 бюджетного кодексу щодо природи цих коштів. Тут теж треба було подивитися. Ну і, чесно кажучи, я теж би колеги підтримав, не зовсім логічно людей, які на громадських засадах з невеликими управлінськими функціями приймають участь в управлінні, розповсюджувати електронне декларування. Тут просто логіки немає всьому. Дякую. Дякую, пане Олексій. Да, давайте, пане Олександр. Я цитую статтю 6 закону про соціальне страхування. Соціальний діалог. Це про соціальний діалог, перепрошую, соціальний діалог. Так, на національному рівні. Для участі у колективних переговорах, з укладення генеральної угоди, для делегування представників до Національної тристоронньої соціально-економічної ради, до органів управління фондами загальнообов'язкового державного соціального страхування та інших тристоронніх органів соціального діалогу. І далі за текстом. Але тобто, закон не визначає. Це орган соціального діалогу, тристоронній. А тристоронній – це відповідно до норм Міжнародної організації праці, пропорційний і паритетний. Дякую, пане Олександре. Я думаю, що за цією трактовкою треба звертатися до Конституційного суду, тому що я це трактую зовсім навпаки. Сьома і восьма і дев'ята стаття закону про соціальний діалог не включають управління органами соціального страхування в соціальний діалог. Саме про це йшла дискусія, а не про те, хто кого куди делегує. Тому давайте ми не будемо пересмикувати статтями і сьогодні в соціальний діалог управління фондами загальнообов'язкового державного соціального страхування саме безпосередньо в соціальний діалог не входить. Це не є предметом соціального діалогу. Переходимо до голосування. Шановні народні депутати, хто за те, щоб включити в порядок денний і прийняти за основу законопроект 3115, прошу голосувати. Олена Миколаївна, там вже є наше 3115-1. Так, да, альтернативний. Наталія Юрівна, чи бажаєте ви виступити щодо альтернативного закону? Так, прошу, колеги, підтримати мій альтернативний законопроект та підсилити сьогодні сторони соціального діалогу та повноваження і можливості центру зайнятості. Дякую. Дякую, Наталія Юрівна. Тоді переходимо до голосування. Нема зауважень? Переходимо до голосування щодо включення до порядку денного і прийняття за основу законопроекту 3115. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Третьякова – за. Остапенко – за. Гриб – за. Королевська – проти. Михайло Михайлович. Утримався. І не почула я ще Струневич Вадим. Струневич – за. Дякую, рішення прийняте. І ми голосуємо тепер про включення до порядку денного і відхилення законопроекту 3115-1 народний депутат Королевська. Так, він включається автоматично як альтернативний, Галина Миколаївна. Да, так, і за відхилення. Так, голосуємо за відхилення. Хто за відхилення законопроекту 3115-1, прошу голосувати. Третьякова – за. Остапенко – за. Арсенюк – за. Гривко – за. Цимбалюк – проти. Так, Наталія Юрівна. Проти. Струневич Вадим. Утримався. Бабенко. Утримався. Скажіть, будь ласка, що там прийняли ним рішення, пан Микола? Получається, да, у нас Третьякова, Арсенюк, Грівко і Остапенко. І Остапенко. 4 із 7 прийнято.
набрала необхідності. Ну так, і що це? Не набрало? Ну, не набрало. Я ж це почула. Бабенко утримався. Ага. Так? Пан Микола. Ну, таким чином не набрали голосів. Що будемо робити? Секретаріат, значить, просто включаємо до порядку денного і дискутуємо в залі. І виносимо в залі, голосуємо, і все. Дякую. Дякую народним депутатам. Переходимо до пункту 5. І я ще маленьке зауваження, Наталія Юріївна. Ми ще сьогодні законопроект пана Колтуновича включили. Вас не було? Та ви що? Ну, це перемога. Дякую, колеги. Рекомендували дякую. Прийняти за основу в Верховній Раді. Фантастика. Дякую. Переходимо до пункту 5 законопроекту. До пункту 5 нашого порядку денного щодо доцільності включення до порядку денного сесії проєктів законів про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо дії колективних договорів. Реєстраційний номер 3204. Разом розглядаємо альтернативний законопроект. Народний депутат Королевська-Солод 3204 про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо дії колективних договорів. Будь ласка, Наталія Юріївна. Наталія Юріївна. Так, що у нас? Вона ж була на зв'язку у нас. Будь ласка, ні, вона просто, я не знаю. Наталія Юріївна. Ну, Наталії Юріївни нема в комітеті, ми не можемо запитати. А будь ласка, по гаджету по якомусь її запитайте. Анатолій Остапенко, як завжди, підстраховує Наталю Юріївну. Да, ну, може, тоді ваш основний, Галина Миколаївна. Давайте. Тоді, вас значить, послухає, може, тоді з'явиться Наталя Юріївна, і тоді будемо вже. Законопроект передбачає, пропонує зміни до положень статті 12 КЗПП щодо сторін колективного договору в частині ототожнення поняття «первинна профспілкова організація» з поняттям «первинна профспілка». Для первинної профспілкової організації передбачається можливість приєднання до об'єднаного представницького органу профспілок, утвореного для укладання колективного договору, відповідно, після його створення. Шляхом повідомлення власника уповноваженими ним органа та членів такого об'єднання об'єднаного представницького органа. При цьому у разі ухилення членів цього органу від включення профспілки, ну, нової, назву її так, нової профспілки, призупиняється право об'єднаного представницького органа на ведення колективних переговорів. Також законопроектом передбачається поширення положень колективних договорів лише на тих працівників, які є членами профспілки, так звана пряма участь у профспілці. Таким чином, на сьогодні дія поширюється на усіх працівників підприємства, установи, організації, незалежно від членства людини, від того, чи член вона чи ні в профспілці. При цьому для приєднання до колективного договору виборного органу профспілки, що не є його стороною, достатньо просто письмово повідомити про це сторін цього колективного договору. Таким чином можна констатувати, що в цілому законопроект вводить такий принцип, як пряма участь у профспілці, і надає можливість молодим, новим профспілкам приєднуватися до того колективного договору, який був укладений, ну, я не хочу назвати, може, старою профспілкою, але профспілкою, яка безпосередньо приймала участь у укладанні такого колективного договору. Будь ласка, пан Анатолій, щодо представлення Наталії Юріївни законопроекту, якщо вона не з'явилася. Наталія Юріївна. Ну, я бачу, що вона тут була. Ну, якщо немає, тоді я. Закон 3204-1 пропонується внести зміни до Кодексу законів про працю України, Кодексу України про адміністративні правопорушення, Закону України про колективні договори і угоди. Що передбачається? Поширення дій положень колективного договору на працівників підприємств, установ, організацій, які є членами професійної спілки, що є стороною колективного договору, а також надається можливість поширення положень колективного договору на інших осіб, що визначається колективним договором. Ліквідацію дублюючих функцій професійних спілок на штаб пенсійного забезпечення. Встановлення адміністративної відповідальності за ухилення осіб від участі у переговорах щодо поєднання до угод про утворення спільного представницького органу, укладання змін до чи доповнень колективного договору і угод.
Ну, пропонується включити авторам закон, щоб ми виносили під залу. Дякую. Пан Олександр Шубін, будь ласка. Шановна Галина Миколаївна, шановні народні депутати. Ну, насправді, для нас, як для профспілкової сторони, певні питання викликає актуальність положень цього законопроекту. Я маю на увазі 3204, який перший з'явився. Причина на цьому наступна. В законі про колективні договори і угоди, які діє на сьогоднішній день, є доволі велика кількість прогалин і проблем. Але вони абсолютно не вичерпуються питаннями приєднання до колективного договору нової профспілки, тому що переважна більшість чинних колективних договорів і угод мають положення про те, як нова профспілка може приєднатись до їх положень, чи питаннями поширення колективного договору. Є більш серйозні. Це і питання рівнів колективно-договірного регулювання. Це і питання розповсюдження галузевої угоди на ті об'єднання організації роботодавців чи окремі підприємства, які свідомо дистанціюються від ведення соціального діалогу для того, щоб на них не поширювались додаткові зобов'язання. Це іще величезна кількість питань. Ці питання протягом 4 років опрацьовувались в форматі тоді ще Національної тристоронньої соціально-економічної ради, і було напрацьовано проєкт закону, який більш-менш було узгоджено з сторонами соціального діалогу, за виключенням окремих точкових положень, які планувалося якраз погодити під час доопрацювання у парламенті. На жаль, це відбувалось під час попереднього скликання парламенту, і цей проєкт документу, над яким серйозно працювали 4 роки, і це дійсно ґрунтовний документ, він поки що залишається в розпорядженні сторін соціального діалогу, ми готові його подати. Щодо недоліків внесеного документу, проблема полягає не в тому, що для нової профспілки створюється можливість приєднатися чи там взяти участь у колективному договорі. Проблема полягає в тому, що в разі, якщо профспілка на початку ведення переговорів не приєдналась до цього процесу, переговори були проведені. І на завершальному етапі профспілка каже, а ми хочемо внести додаткові пропозиції, то фактично не просто руйнується тривалий і коштовний для всіх сторін процес ведення переговорів, але й сторони втрачають можливість вести такі переговори. Проблема є ще інша. Якщо колективний договір діє, і для чого тоді має створюватись нова профспілка, щоб приєднатись до документу, який і так розповсюджується на всіх працівників цього підприємства, в чому додана вартість? Тобто, якщо мова йде про те, що профспілка готова привнести якісь додаткові пропозиції, якісь додаткові умови у роботу колективного договору, то також є можливість ініціювати створення спільного представницького органу і провести додаткові переговори на підвищення соціальних стандартів і гарантій. З нашої точки зору, положення конвенції 154-ї про сприяння колективним договорам, ви пам'ятаєте, під час розгляду цього питання в міжнародному комітеті не вистачило часу для того, щоб ці аргументи навести. Вони кажуть і про попереднє обов'язкове узгодження таких змін зі сторонами соціального діалогу, а де можливе з підписанням угод зі сторонами соціального діалогу, мається на увазі процедуру ведення колективних договорів. Цей документ не опрацьовувався нами під час його створення. Мова йде і про свободу колективних переговорів, а тут йдеться про те, що просто шляхом повідомлення роботодавця профспілка може приєднатись до колективного договору, не питаючи СПО профспілок. Іншими словами, ми вважаємо, що цей документ наразі в такому вигляді не лише не потрібен, ну він також ставить під загрозу багато, скажімо так, існуючих гарантій колективно-договірного регулювання. І остання теза. Щодо безумовного поширення положень колективного договору тільки на членів профспілки. Ну ми всі знаємо, що навіть у випадку employer benefits, да, є питання поширення умов колективного договору, наприклад, на членів сімей, якщо дитина працівника користується там якимись
з послугами дитячого садку, створеного на підприємстві. От для цього необхідна певна опція. Ну і окрім того, ми також всі знаємо рекомендацію, відповідно наведену в матеріалах Міжнародного комітету. Якщо зараз ця норма працюватиме і буде отак от беззастережно в такому вигляді введена, ну це уріже гарантії великої кількості працівників, які сьогодні користуються перевагами. Тобто, з нашої точки зору, от ті всі небезпеки і ризики, вони, ми знаємо рецепти, як їх врегулювати, вони всі покладені у цей великий тристоронній документ, і я б пропонував вирішувати це питання в комплексі, а не фрагментарно вихоплюючи одну чи дві проблеми. Дякую. Мікрофон, Галина Миколаївна, у вас. Галина Миколаївна, мікрофон. Дякую, пане Олександре. На жаль, в розпорядженні комітету не було ваших документів, які, про які ви кажете, що вони були напрацьовані. Я не знаю, чи були вони чи ні в міністерстві, але, будь ласка, передавайте ці документи. Я хочу нагадати, що СПО, роботодавців і профспілок, не є суб'єктами законодавчих ініціатив. І для того, щоб напрацьовані документи... для того, щоб вони були внесені до Верховної Ради, вам потрібно працювати або там з комітетом, або з народними депутатами, або із фракціями, або з Кабміном, або з президентом. Да? Ну, тобто ви тут обираєте, це ваш документ, це ваше авторське право, обираєте, з ким вам зручніше розмовляти. І ну, ми готові, ми відкриті, завжди висловлюємо плюс для того, щоб... Будь ласка, Сергій Біленький, а потім Олексій Мірошніченко. Шановна Галина Миколаївна, шановні народні депутати, запрошені. Ну, це той випадок, коли я майже повністю згоден з кожним словом, який сказав Олександр Шубін в попередній доповіді. Що стосується законопроекту 3204. Ну, на наш погляд, нашого СПО, він вирішує якісь такі або неіснуючі проблеми, або дуже незначні проблеми. І не звертає увагу дійсно на проблеми, які потрібно було б вирішувати. Чого, що саме нас непокоїть? Якщо цей законопроект 3204 буде прийнятий, то таким чином це малочисельні, ці нові молоді профспілки, незалежні профспілки, можна їх по-різному називати, отримують дуже потужний інструмент для того, щоб впливати на рішення абсолютної більшості. У нас є дуже багато підприємств, на яких працює 20 тисяч людей. Фактично три людини, які організували нову профспілку, зможуть диктувати їм свої умови, шантажуючи їх тим, що вони там можуть приєднатися вже на самому останньому етапі обговорення тексту колективного договору на підприємстві. Потім вийти, потім знову зайти. І роботодавець, якщо отримав таке повідомлення, буде змушений ініціювати всі ці процедури для того, щоб включати цю профспілку. Але так, профспілки ж вони не всі, на жаль, у нас в Україні такі, що борються за права дійсно людей праці. Є у нас такі бізнес-профспілки, ми їх називаємо, навіть кримінальні профспілки, які створюються виключно для того, щоб кошмарити роботодавців та вимагати з них гроші. Саме такі профспілки отримають дуже потужний інструмент для того, щоб це легально робити. Тому вас дуже просимо ще раз подивитися на цей законопроект, не приймати поспішних рішень, ніяких важливих питань ні для кого, на наш погляд, він не вирішує. І щоб вже не повторювати, що стосується альтернативного 3204.1, в ньому положення стосовно приєднання до договорів, ну все, що стосується саме колективного договору, на наш погляд, виписані трошки більш ретельно. Але цей законопроект містить низку, цілу низку, зовсім не по темі цього законопроекту, не стосуючихся колективних договорів угоди, положень, які не можуть бути нами підтримані не в жодному разі. Наприклад, там пропонується фактично за рішенням профспілкового органу власник повинен звільнити керівника, і керівник не має права навіть на судове оскарження. В цьому ж законопроєкті є те, що ті 0,3 і більше відсотка, які відраховують сьогодні роботодавці відповідно до законодавства на соціально-культурні, спортивні там заходи, тепер фактично будуть використовуватись на будь-які заходи, які вирішать профспілки. І ще там ціла низка положень, які просто безпідставно розширюють права профспілок.
Наприклад, там профсоюзного профспілкового лідера взагалі неможливо буде звільнити ні за винних статей, ні за станом здоров'я, якщо буде прийнятий альтернатив. Тому ми проти обох законопроєктів. Якщо є така можливість, просимо народних депутатів, можливо, якось об'єднати, доопрацювати. Ми готові взяти участь, але не виносити її в жодному разі до сесійного залу, бо обидва вони є шкідливими, на наш погляд, і для соціального діалогу, і для колективних договорів на підприємствах. Дякую. Дякую, пане Сергію. Мені таке на ум прийшло, що ви кажете, що ви разом там, і цей законопроект ваші проблеми не вирішує. Ну, звісно, він вирішує проблеми профспілок і людей найманої праці. Ну, тому ж не кожен же закон вирішує проблеми роботодавця. Таке в мене. Будь ласка, народні депутати, які ви хочете висловити? Да, Олексій Мірошниченко, є у народних депутатів бажання виступити? Олена Миколаївна, можна ще Паненко? Да, давайте Олексій Мірошниченко, бо я його весь час якось там не даю, а потім Олена Степаненко, будь ласка. Дякую, Олена Миколаївна. Дійсно, закон про колективні угоди і договори, мабуть, один із таких, знаєте, фундаментальних законів соціального діалогу. Це дійсно такий стовп, на якому все базується. Ми дали свої пропозиції на ваше ім'я відносно цього законопроекту. І подивіться, починаючи від слова, виводити новий термін «власник». Власник, роботодавець і власник, розумієте, це не тотожні принципи. Ми колись дискутували на цю тему. Я думаю, що буде тема при оскарженні того чи іншого колективного договору. Я звернув би увагу на це фундаментальне поняття. Друге питання розповсюдження і приєднання до колективних договорів. Законопроект регулює тільки на рівень колективного договорного регулювання, не тільки на рівні підприємства. Але ми дійсно маємо проблеми, коли от у нас вже є абсолютно конкретний приклад, Федерація житлово-комунального господарства, яка входить в конфедерацію, вона вже 2 роки не може приєднатися до галузевої угоди. І далі в житлово-комунальних господарств у нас є 3 галузевих угоди. Яка з них чинна, незрозуміло є питання. Друге, наші керівники деяких підприємств питають, а чи поширюється дія колективного договору на самого керівника? І тут є ж питання, на яке теж треба відповісти. Яка наша пропозиція? Я тут згоден з Сергієм Біленьким, що дійсно ми довго напрацьовували законопроект, колективні угоди, договори. Він практично готовий. Друге, у нас є великий досвід співпраці з комітетом по закону про працю, по трудовий кодекс, коли ми створили робочу групу, і ми дійсно дуже багато статей пройшли і знайшли компромісне рішення. То можливо дійсно сьогодні не приймати рішення щодо винесення його в зал на перше читання, створити термінову робочу групу, я думаю, колеги підтримують, ми б цей законопроект швидко допрацювали, ви б його внесли, він готовий. Мінсоц його опрацьовував 2 чи 3 роки. Там було безліч нарад і все останнє, і ми могли разом це зробити. Тому прохання, можливо, не варто поспішати, зробити якісний фундаментальний документ. Дякую. Микола Бабенко, давайте ви, а потім Олена Степаненко. Я вже як безпосередньо та особа, яка займалася законом про працю, хочу все-таки запропонувати підтримати і перший, і другий законопроект. Чому? Тому що це нам дасть підґрунтя саме для створення робочої групи, для опрацювання їх в подальшому, для того, щоб ми вийшли на якісь компромісні варіанти. Якщо ми сьогодні не будемо приймати, то це ми знову відкладаємо питання в довгий ящик і, по суті, не вирішуємо питання. Тому що я погоджуюся і з аргументами, і профспілок з одного боку, і роботодавців. Але ви зі свого боку забуваєте досить часто на великій кількості підприємств великих, і в тому числі і державних установ, є величезна кількість вже прикормлених профспілок, які перетворились не на профспілки, а на ті організації, які просто виконують замовлення роботодавців. Саме для цього є цей законопроект. Можливо, там є якісь шероховатості, але я переконаний в тому, що ми разом всі сядемо і зможемо їх виправити. Але необхідно, нам просто необхідно вже розпочинати цей процес. Тому що якщо ми його не розпочнемо, це знову затягнеться на невизначену кількість часу. Дякую. Дякую, пане Микола. Таким чином пропонується включити ці законопроекти до порядку денного і створити при комітеті і вийти, мабуть, на базі того законопроекту, який підтримує зал, вже напрацювати.
відповідне компромісне рішення. Тому що ну, у Наталії Юріївни там також є досить слушні зауваження, пропозиції по законопроекту щодо штрафів, щодо інших речей. Тобто ну, я вважаю, що необхідно дати можливість обом законопроектам опинитися в залі, а потім над ними вже попрацювати вже в комітеті до другого. Да, але комітет має визначитися, який брати тоді за основу. В порядок денний ми включаємо обидва. Я пропонував би тоді взяти за основу без ТР-1, а саме ваш законопроект, де є авторами 5 членів фактично комітету. Ну, все одно це вже більшість. Таким чином виноситься на голосування пропозиція включити до порядку денного і рекомендувати Верховній Раді прийняти за основу законопроект 3204 і далі Верховній Раді визначатися, за який там голосувати. Олена Миколаївна, ми хотіли ще послухати пані Олену Степаненко. Так, пані Олена, будь ласка. Дякую, що нагадала. Дякую, шановні колеги, за те, що надали слово. Ну, в принципі, я й хотіла безпосередньо озвучити зауваження до законопроекту 3204-1, до альтернативного, бо там є пропозиція, що профспілки можуть оскаржити дії власника до уповноваженого з прав людини, то я б хотіла зазначити, що такого правового механізму не передбачено. Уповноважений здійснює парламентський контроль за дотриманням закону про публічний доступ до публічної інформації про звернення громадян, а ці відносини вони є трудовими і не підпадають під ці норми, тому фактично не буде такого механізму. Тому я просила врахувати, ну враховуючи, що ви взяли за основу 3204, то фактично наше зауваження вважаю, що враховане. Дякую, пані Олена. Голосуємо включення до порядку денного та прийняття за основу законопроекту 3204. Будь ласка, народні депутати, Третьякова за. Цимбалюк за. Арсенюк за. Остапенко за. Грибко за. Навіть за. Пане Микола, рахуйте. Наталія Юріївна з'явилася? Ні. Раз. Переходимо до... Ну, таким чином зафіксував, да, секретаріат і пан Микола зафіксував. 6 за. Переходимо до 7. 7 за. Рішення прийнято. Переходимо до пункту 6 нашого порядку денного щодо доцільності включення до порядку денного сесії проєкту закону про внесення змін до статті 10 закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту щодо поширення чинності цього закону на інвалідів з числа осіб, залучених до складу формування цивільної оборони, загони спецзахисту підвищеної готовності Чернігівської, Київської та Житомирської областей, а також на сімей, залучених до складу формувань цивільної оборони, загони спецзахисту підвищеної готовності вищеназваних областей. Реєстраційний номер 3094, народний депутат Цимбалюк. Будь ласка, пан Михайло Михайлович, а потім Остапенко Анатолій. Дякую, Галина Миколаївна. Шановні колеги, ми вже вдруге повертаємося до цього законопроекту. Суть його полягає в тому, що з перших днів аварії на Чорнобильській атомній електростанції 1300 бійців мобільних загонів спецзахисту формувань цивільної оборони трьох областей, а саме Чернігівської, Київської та Житомирської, виконували роботи у 30-кілометровій зоні найвищого радіоактивного забруднення. І вище названі загони спецзахисту, які приймали участь у ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС, у травні 86-го року були направлені саме в цю зону 30-кілометрову. Разом з тим військовослужбовці, які залучалися до ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи військовими комісаріатами, і внаслідок цього стали особами з інвалідністю, з 1.07 минулого року мають вищий розмір пенсійних виплат, ніж члени загонів саме спецзахисту підвищеної готовності цих трьох областей. Законопроектом передбачено підвищення соціального захисту інвалідів з числа осіб, залучених до складу формувань цивільної оборони трьох областей, які були направлені для ліквідації наслідків аварії, розпорядженням ще Ради міністрів РСР від 1.05.1986 року за номером 3/199, а не військовими комісаріатами. Прошу народних депутатів підтримати цей законопроект щодо включення його в порядок
денний. Дякую. Будь ласка, пан Анатолій, потім Арсенюк Олег, тому що він голова підкомітету Чорнобильський. І у мене прохання ще Віталію Музиченко, потім позицію міністерства соціальної політики. Будь ласка, пан Анатолій. Ну, я погоджуюсь з поданим законопроектом і Михайлом Михайловичем, що треба нам надати допомогу інвалідам, особам з інвалідністю, які набули цю інвалідність, коли ліквідували пожежу, ну, я так кажу, ліквідували, які були в 30-кілометровій зоні. Але б я трошки вужче взяв би, я б надавав би їм, але тут у нас поширюється і на їхні сім'ї, і там дітей включають туди. Ми зараз хочемо провести верифікацію всіх учасників, які були залучені, які були ліквідаторами, які постраждали від Чорнобильської аварії. Бо у нас на сьогодні ми чітко не знаємо кількість людей, які взагалі цей статус набули, чому вони його набули, причини, і з цього ми робимо висновок, що треба може доопрацювати його чітко і більш вузько зробити ці виплати тим особам, які безпосередньо були в зоні. Ну, таке моє бачення. А, будь ласка, Олег Арсенюк. Загалом я підтримую цю ініціативу, Михайло Михайлович. Пан Олег Арсенюк і потім Віталій Музиченко. Я також підтримую цю ініціативу. Потрібно все дійсно це все зробити, урегулювати. І я підтримую і Михайла Михайловича Цимбалюка, що це потрібно зробити, Анатолія Остапенка, те, що потрібно це його відправити на доопрацювання. Тобто моя думка, потрібно відправити на доопрацювання, доопрацювати і винести його на комітети, на розгляд в зал потім. Перед розглядом в зал. Віталій Музиченко, будь ласка. Да, дякую, Галина Михайловна. Я повністю підтримую позицію Анатолія Дмитровича. Він правильно зазначив, по-перше, те, що законопроект має на меті на сьогоднішній пропонованій редакції підтримку саме сімей, а не осіб. Це трошки інший контекст. А друге питання – це те, що не дивлячись на те, що від Чорнобильської катастрофи у нас минуло достатньо багато часу, у нас кількість осіб, інвалідність яких пов'язується з наслідками, тільки збільшується. І на сьогоднішній день ми всі прекрасно розуміємо, яким чином працюють МСЕК, які пов'язують саме наслідки із отриманими інвалідністю і так далі. Тому я підтримую позицію народного депутата Остапенка стосовно того, що цей законопроект потрібно трошки доопрацювати. Але соціальна спрямованість також підтримується. Таким чином, чи можна констатувати, що є пропозиція щодо того, і від Анатолія Остапенка, щодо того, щоб рекомендувати Верховній Раді доопрацювати цей законопроект, щоб Верховній Раді рекомендувати направити. Пане Анатолію, можете сформулювати, яка у вас пропозиція? І пан Михайло Михайлович, чи можемо ми доопрацювати в комітеті, бо там є слушні ідеї цей законопроект, щоб ви його внесли там тереде? Я вибачаюсь, Михайло Михайлович, я хотів би порадитися якраз з вами, з паном Цимбалюком, да, ну, з приводу цього, чи ми його в зал виносимо, тоді доопрацьовуємо, чи ми його доопрацюємо і тоді ж підтримуємо вже на всі 100%. Ну, шановні колеги, насправді закон дуже вузькоспрямований, тому що цих людей є, за останніми даними, 1300, але з кожним днем зменшується, бо справді це ті люди, які вже в віці сьогодні, і стан здоров'я їх бажає бути кращим. Я погоджуюсь, що можливо щодо поширення на членів сімей можна його удосконалювати, можливо обмежувати, бо розуміння сім'ї там чи тільки не дружина, чоловік, а виключити дітей. Але те, що він потрібен, бо вже ці представники мобільних загонів спецзахисту вже телефонують і вони цікавляться. Через те я би казав, що давайте, можливо, в комітеті ми його допрацюємо, щоб винести вже на злагоджену, як кажуть, нашу позицію, щоб не повертати його через Верховну Раду, не втрачати час і таким чином не брати на себе той негатив, який
ці люди висловлюють, і не дивлячись на карантин, вони готові їхати сюди і відстоювати свою позицію. Через те я би хотів, щоб ми з розумінням віднеслися, усвідомлюючи, що їх вже є, на жаль, небагато. Дякую. Михайло Михайлович, як ви рекомендуєте? Ми можемо включити до порядку денного та просити Верховну Раду повернути суб'єкту на доопрацювання, а можемо цей не включати до порядку денного, але я тоді буду просити, щоб і пан Арсенюк, і Остапенко, я думаю, що і Грівко, як голова підкомітету людей з інвалідністю, у справах людей з інвалідністю, щоб ви в чотирьох допрацювали цей текст узгоджено і внесли його... Дякую, Галина Миколаївна, за пропозицію. Я би саме просив колег, в тому числі і пана Гремка, який є представником Чернігівського краю, щоб ми допрацювали, і нехай би цей законопроект був комітетським. Головне, щоб не змінився сам зміст. Врахуємо позицію і міністерства, і всі, які звучали зауваження. Щоб не виносити його в сесійну залу, а допрацювати шляхом створення робочого. Дякую, Михайло Михайлович. У мене прохання, хтось там телефоном розмовляє, не вимикаючи мікрофон. Будь ласка, виключіть мікрофон. Дякую. Дякую. Таким чином голосуємо про невключення цього. Да, пане Сергію, Грівко. Да. Галина Миколаївна, шановні колеги, це дуже важливий законопроект, і тому я підтримую ідею створення робочої групи і допрацювати цей законопроект, щоб його винести потім до зали. Також був готовий включитися в роботу на доопрацювання цього законопроекту. Дякую, шановні народні депутати. Тоді голосуємо не включення цього законопроекту до порядку денного. І далі вже працюєте в робочому режимі для внесення нового доопрацьованого законопроекту. Хто за таке рішення, прошу голосувати. Третьякова за. Не за. Арсенюк за. Грибко за. Бабенко за. Одноголосно. Переходимо до сьомого і Цимбалюк Михайло Михайлович Сандер. Переходимо до пункту сьомого нашого порядку денного щодо доцільності включення до порядку денного сесії проєктів закону 3240 про внесення змін до закону України про соціальний захист дітей війни щодо підвищення рівня пенсійного забезпечення дітей війни та збільшення для них пільг за користування комунальними послугами, а також альтернативний до нього 3240-1 народний депутат Королевська Солод. Будь ласка, Михайло Михайлович. Підготуватися Королевська, якщо ні, то тоді Остапенко. Шановна Галина Миколаївна, шановні колеги, я не буду повторювати назву законопроекту, її вже озвучила голова комітету. Цей законопроект є соціальним, і він так і називається «Про соціальний захист дітей війни». Було передбачено саме аналогічно законом підвищення виплату до пенсії дітям війни в розмірі 7% прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Але в порушення вимог статті 22 Конституції України зазначену норму було виключено і надано право уряду визначати розмір цього підвищення. Уряд встановив розмір такого підвищення 66,43 гривень у березні 2014 року. Не дивлячись на інфляцію, розмір цього підвищення не змінювався і не передбачені зміни у 2020 році. Ми пропонуємо цим законопроектом дітям війни виплачувати підвищення до пенсії у розмірі встановленим урядом, але не менше 10% мінімальної пенсії за віком. Діти війни, які мають право на 50% знижку при платі за користування комунальними послугами, якщо доходи на одного члена сім'ї перевищують 3 мінімальні мінімуми для осіб, які втратили працездатність. Через те я розумію, що в бюджеті є проблеми, і Мінфін із-за цього, мабуть, не підтримує і Мінекономіки, але немає ще висновки ГНЕУ. Я просив би народних депутатів зважати на те, в якому соціальному стані зараз залишаються ці категорії діти війни, щоб ми підтримали цей законопроект. Дякую. Дякую, пане Михайло Михайлович. Хочу тільки наголосити, що і уряд, і правляча партія робить це для того, щоб люди 80+ були захищені більше. Да? Я прошу Віталія Музиченко ще щодо цього законопроекту висловитись. Дякую.
Ну, я буду говорити і по 3240, і по 3240-1, тому що вони по змісту практично ідентичні. Дійсно, тут пропонується збільшити відсоток знижки, на яку матимуть право така категорія пільговиків, як діти війни, і переглянути критерій доходу, який дає право на пільгу. Загалом, от тільки ця норма потребуватиме, за нашими розрахунками, додаткових видатків більше 8 мільярдів гривень на рік. Тобто це велика сума, яка тотожна або навіть більша, ніж те, що на сьогоднішній день вартує вся система пільг на ЖКП, яка на сьогоднішній день функціонує в Україні. Крім цього, пропонується також переглянути принцип встановлення надбавки, але це знову ж таки потребуватиме додаткової дотації з державного бюджету Пенсійному фонду, тому що вона на сьогоднішній день, на жаль, не забезпечує покриття від надходження по єдиному соціальному внеску. Ну і оскільки це надбавка, яка також не має нічого спільного із пенсією, власне, як категорією, то це потребуватиме покриття цих додаткових витрат також із державного бюджету прямим трансфертом до Пенсійного фонду. Виходячи з цього всього, а також виходячи із рішень Конституційного суду, який говорить про те, що відповідні видатки мають бути збалансовані і визначені у державному бюджеті, ми, незважаючи на те, що дійсно вбачаємо в цьому соціальну спрямованість, не можемо підтримати в такій редакції цей законопроект. Дякую. Дякую. Ще є пропозиції у народних депутатів до виступу? Галина Миколаївна, я хотів би там трошки з приводу альтернативного законопроекту сказати. Замість Наталії Юріївни, да? Так. Ну, також там в альтернативному законопроєкті передбачається збільшення з 25 до 50% знижки при платі за комунальні послуги, але в залежності від середньомісячного сукупного доходу сім'ї. Да? Там було в основному законопроєкті за 6 місяців, так, Михайло Михайлович? А так. Тут середньомісячний. І відновлення пільг з безоплатного проїзду усіма видами міського пасажирського транспорту, автомобільним транспортом загального користування в сільській місцевості, залізничним та водним транспортом приміського сполучення та автобусом приміських маршрутів у межах області. Ну, тобто ми, як сказав представник міністерства, да, збільшуємо дуже багато видатків з бюджету з цього приводу. Відповідно до висновків, жодне міністерство не підтримало цей законопроект, так, включає так. Міністерство фінансів, Пенсійний фонд, як центральний орган виконавчої влади і інших. Ну, таким чином є пропозиція не включати до порядку денного. Є інші пропозиції? Ну, прошу тоді голосувати за рішення не включення до порядку денного законопроекту 3240 і відповідно 3240-1. Хто за це рішення, прошу голосувати. Третьякова – за. Остапенко – за. Струневич – за. Арсеньок – за. Гривко – за. Бабенко – за. Михайло Михайлович? Проти. Проти. Дякую, зафіксували. Рішення прийняте. Переходимо до наступного законопроекту щодо доцільності включення до порядку денного сесії проєктів законів про внесення змін до Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування щодо підвищення розмірів трудових пенсій внаслідок збільшення величини оцінки одного року страхового стажу та відсотку підвищення пенсії за понаднормований страховий стаж. Реєстраційний номер 3241, народний депутат Тимошенко та альтернативні, ну там Цимбалюк Михайло Михайлович, та альтернативний законопроект 3241, народний депутат Королевська, Солод. Будь ласка, Михайло Михайлович, ну і як завжди, при відсутності Королевської Наталії Юріївні Остапенко, Анатолій. Будь ласка, Михайло Михайлович. Дякую, шановна Галина Миколаївна, шановні народні депутати, всі ті, хто є учасниками сьогоднішнього засідання комітету. Законопроект насправді є соціальним, і він призваний для того, щоб відновити соціальну справедливість. Ми знаємо, що з 2008 року величину оцінку одного року страхового стажу становило 1,35%. Так само за кожний повний рік страхового стажу понад 25 років для чоловіків і 20 років для жінок пенсія за віком збільшувалася на 1% розміру призначеної пенсії. Дана норма була ще запроваджена у 2005 році. У порушення статті 22 Конституції України
Зміною до зазначеного закону було зменшено величину оцінку одного року страхового стажу до 1%, що призвело до зменшення розміру трудових пенсій. Різко підвищено стаж для призначення пенсій за кожний повний рік страхового стажу понад 35 років для чоловіків і 30 років для жінок. Ми цим законопроектом передбачаємо припинити порушення саме статті 22 Конституції України та підвищити розміри пенсії, зокрема, збільшити величину оцінки одного року страхового стажу з 1% до 1,35, а також збільшити до 3% підвищення пенсії за віком за кожний повний рік понад норму страхового стажу, але не більше 10% мінімальної пенсії за віком. Перерахувати пенсії, які були призначені до 1 березня 2020 року, згідно із нормами даного закону. Прошу колег підтримати включення до порядку денного цей законопроект. Дякую. Михайло Михайлович, цей законопроект коштуватиме державному бюджеті 19,7 мільярдів гривень на місяць. Пан Анатолій Остапенко, будь ласка. Ну, у альтернативному законопроекті також пропонується зробити практично ті самі зміни. Я, наприклад, скажу, встановлюють мінімальний розмір пенсії за віком за наявності у чоловіків 25 років, у жінок 20 страхового стажу та збільшення пенсії за віком за кожен повний рік страхового стажу понад 25 років чоловікам і 20 років жінкам. На 1% розміру пенсії обчислені відповідно до статті 27 закону України про загальнообов'язкове державне страхування. Ну також хочу зазначити, що буде дуже багато витрат з державного бюджету і ми не маємо підтримки з цього приводу міністерства. Дякую. Шановні народні депутати, чи є бажання заслухати Міністерство соціальної політики і представника Пенсійного фонду? Так, обов'язково. Будь ласка, Віталій Музиченко, потім Ірина Ковпашка у нас. Чи навпаки Ірина Ковпашка, як скажете там між собою? Ну, Ірина Ковпашка, давай. Я чи тоді... Віталій? Да, ну, без різниці насправді, тому що у нас, в принципі, однакова позиція з Пенсійним фондом. Ми правильно назвали цифру. Вона орієнтовна, але це більше, ніж 200 мільярдів гривень на рік додаткового дефіциту бюджету Пенсійного фонду. І виходячи навіть тільки з цієї позиції, ну, на жаль, ми як міністерство спільно з Пенсійним фондом на сьогоднішній день опрацьовуємо питання, всі можливі варіанти, яким чином можна збільшувати пенсійне забезпечення наших пенсіонерів. І фокусуємося, виходячи з обмеженого ресурсу, на ті категорії, які найбільше з нашої точки зору цього потребують. Ну, в першу чергу, це особи, які там досягли 80-85 років. Тобто це ті люди, які вже з фізіологічної точки зору навіть таким чином не можуть працювати і не можуть додатково отримувати дохід. Тому ми наразі фокусуємося на ці категорії і, на жаль, не можемо з цієї позиції підтримати ці законопроекти. Будь ласка, Ірина Ковпашка. Шановна Галина Миколаївна, шановні народні депутати, напевно, щоб оцінити ці пропозиції, треба розуміти, як ми до них прийшли, і те, що починаючи з жовтня 2011 року саме було збільшено той стаж, який вважається повним і дає право на виплату пенсії в мінімальному розмірі, тобто для жінок 30 років з 20, для чоловіків 35 з 25. Насамперед, це було в тому числі стаж, який необхідний для виходу на пенсію, який дає право на пенсію, також підвищується поетапно. І метою цього всього насамперед було те, щоб легалізувати працю, щоб заставити людей і спонукати до того, щоб працювали легально, для того, щоб заробляли свої пенсійні права. Що стосується величини оцінки страхового стажу 1,35, то абсолютно точно сказав Михайло Михайлович, що ця величина застосовувалась з 2008 року і аж до 1 жовтня 2017 року, а її зменшення було передумовою того, що з 1 жовтня 2017 року ми мали можливість
провести так зване перше повноцінне осучаснення для всіх тих пенсій, які були призначені на сьогодні. Зважаючи на те, що вихід на трудову пенсію, визначення мінімального розміру пенсії, а також доплата за понадтермовий стаж – це все прямі видатки пенсійного фонду, тобто те, що фінансується за рахунок надходження від частини єдиного соціального внеску, бачачи ту ситуацію, яку ми бачимо на сьогодні, а ми бачимо складну ситуацію і бачимо суми не надходжень, не до надходжень порівняно з плановими частини єдиного соціального внеску, пам'ятаючи складну ситуацію липня 2017 року, коли в зв'язку з тим, що ми не мали змоги покрити касові розриви насамперед позикою з державного, з казначейського рахунку, було затримання виплати пенсії там на 3-4 дні. Це була жахлива ситуація. Через те, маючи на меті забезпечити виплату до кінця року і в наступних періодах всім абсолютно 11,3 мільйона пенсіонерів, ми також не підтримуємо, на жаль, цей законопроект. Крім того, вважаємо, що якщо подаються відповідні пропозиції, то обов'язково має бути запропоновано джерело, яке дасть можливість покрити ці додаткові видатки. Дякую. Дякую, пані Ірино. Переходимо до голосування. Таким чином, Михайло Михайлович. Дякую за коментарі. Єдине, я би хотів сказати, що ми запропонували, яке джерело, це якраз закон про деофшоризацію, якраз повернути те, що украли в Нафтогазі, те, що податкова, і це визнав пан Уманський, якраз ми знайдемо кошти. Це так в вигляді реформи. Михайло Михайлович, я знала, працю, що буде така... Да. Через те пропозиція ставити на голосування. Дякую. Слухайте, я ж аналітично готуюсь до засідань комітетів. Я попросила свою помічницю, щоб вона підготувала вартість всіх законопроєктів, які подані різними фракціями. Ось зараз вона мені дасть довідку. У мене є вся аналітика щодо кожного законопроекту, скільки він коштує. Розрахунок вартості кожного законопроекту ми робили за висновками Міністерства фінансів чи Міністерства соціальної політики чи Пенсійного фонду. Відповідно, це цифри, яким можна довіряти. Я вам можу просто назвати, можете потім до мене підійти чи до моєї Пашук Наталії, ви її всі знаєте. Значить, висновок такий: потреба у фінансуванні на реалізації положень зареєстрованих законопроєктів у 19-20 роках цієї сесії. Автори: ОПЗЖ 1,4 трильйони гривень на рік, БЮТ 200 мільярдів гривень на рік, ЄС 1,2 мільярди на рік, за майбутнє 18,3 мільярди на рік, довіра 12 мільярдів гривень на рік, позафракційні 8,8 мільярдів гривень на рік, Слуга народу 100 мільярдів з урахуванням Демченка, Барщова і Шевченко. А якщо їх не враховувати, а враховувати тільки членів комітету, то це 170 мільйонів гривень. Ну, от такий я зробила маленький аналіз. Це нам довідково просто. Ну, просто ті суми, які будуть знайдені навіть в деофшоризації, якщо ми їх знайдемо, навіть якщо зробивши все, їх не вистачить для того, щоб перекрити оці потреби в соціальному сенсі, які народні депутати намагаються роздати гроші платників податку на всі соціальні потреби. Тому нам з вами прийдеться вишукувати пріоритети і дивитися, які наші дірки закривати в першу чергу. Тому я це така правда життя. Я думаю, що в будь-якій родині відбувається таке саме, як і у нас в комітеті. Що гроші, які приносить годувальник, їх не вистачає на всі бажання, на всі потреби, в тому числі на всіх утриманців, так як вони хочуть утримуваними бути. Тому от така доля в нашого комітету. Я дякую помічниці, і ми переходимо до голосування. Є пропозиція не включати до порядку денного. Чи є інші пропозиції? Будь ласка, голосуй. Була пропозиція моя включити. Я просив би поставити саме її. Гаразд, Михайло Михайлович. Ну, звісно. Голосуємо перше в порядку надходження, першу пропозицію щодо включення цього законопроекту до порядку денного. Ну, Третьякова проти. Да. Я за. Остапенко проти. Арсенюк проти. Грибко проти. Струнєвич. Струнєвич проти. Бабєнко. Бабєнко за. За. Дякую. Рішення не пройшло. Відповідно, переходимо до наступного порядку денного.
На жаль, не пройшло. Якщо б було більше грошей в державі, може б і пройшло. Як хоче і Пенсійний фонд, і Міністерство соціальної політики, і Слуга народу. Ну, така справа. Переходимо до пункту 9 порядку денного. Щодо доцільності включення до порядку денного сесії проєкту закону про внесення змін до деяких законів України щодо збільшення суми індексації. Реєстраційний номер 3245, народний депутат Тимошенко, Цимбалюк та інші. Будь ласка, Михайло Михайлович. Тут немає альтернативних законопроєктів. Так, шановна Галина Миколаївна, шановні колеги, насправді цей законопроєкт стосується також відновлення справедливості стосовно 22 статті Конституції України. Більше того, я хочу сказати, що це не проблема теперішньої влади, бо саме порушення цієї статті Конституції було запроваджено при попередній владі. Але мета законопроєкту – відновити цю соціальну справедливість, щоб сума індексації грошових доходів населення здійснювалась при перевищенні порогу інфляції 101%. Було після того змінено і межу піднято до 103%. Тобто ми вважаємо, що потрібно саме повернути до 101%, і тоді більшість громадян зможуть отримати саме індексацію доходів в повному розмірі. Є висновок Мінекономрозвитку, яке підтримує, але зазначає про необхідність додаткових видатків, про що вже дуже доступно сказала і професійно Галина Миколаївна. Прошу поставити це питання на голосування. Дякую. Дякую, Михайло Михайлович. А будь ласка, позиція Міністерства соціальної політики і Пенсійного фонду. Віталій Музиченко, будь ласка. Да, дякую. Ну, крім норми, про яку зазначив Михайло Михайлович, щодо порогу проведення індексації 103 на 101, законопроект також ще передбачає внесення змін в інші частини відповідно закону щодо проведення індексації. І на сьогоднішній день, на нашу точку зору, сьогоднішня редакція статті 2 закону про індексацію грошових доходів більш чітко визначає, які види виплат і в якому порядку мають підлягати індексації. Тому, власне, зміна цих позицій, на нашу точку зору, може призвести до неповної визначеності, що суперечить принципам верховенства права та стабільності законодавства. Що стосується, власне, перегляду відсотку проведення індексації, то ця норма потребуватиме додаткових бюджетних видатків. За попередніми розрахунками Пенсійного фонду на друге півріччя 2020 року це складатиме близько 24 мільярди гривень. Відповідно, від цих видатків на сьогоднішній день Пенсійного фонду не передбачено. Тому, виходячи із цих позицій, ми не підтримуємо законопроект. При цьому хотів би звернути увагу, що на сьогоднішній день буде індексація, що відповідає зростанню коефіцієнт, який відповідає зростанню 50% показника зростання споживчих цін за попередній рік і 50% показника зростання середньої заробітної плати. В цьому році така індексація вже проводиться із травня 2020 року. Дякую, пане Віталію. Будь ласка, Ірина Ковпашко, є що доповнити? Так, я хочу сказати, що цей законопроект нас повертає до того порядку індексації, який діяв раніше. Тому що там було передбачено, що пенсії також індексуються в залежності від зростання рівня інфляції. Але хочу нагадати, що в нас індексувалася не вся пенсія і не всім людям. Індексувалася лише та пенсія, яка йде в частині прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб і тільки непрацюючим пенсіонерам. З того часу, як ми перейшли на індексацію порядку частини 2 статті 42, то ми вже двічі провели індексацію на 17% в минулому році, на 11% в цьому році. Збільшено по факту на таку величину основний розмір пенсії всім пенсіонерам, незалежно від їх факту роботи, працюють вони чи не працюють. І це досить відчутно порівняно з тією індексацією, яка проводилася в старій редакції закону про індексацію грошових доходів населення. Знову ж таки, ми індексацію провели з травня місяця. Ця виплата буде збережена при проведенні подальших індексацій. Та індексація
до якої пропонується повернутися, вона сума індексації поглинається у випадку, тому що не забуваємо, є в нас ще порядок, був діяв порядок проведення індексації грошових доходів населення, де передбачалося, що індивідуальне збільшення розміру пенсії поглинає суму індексації. Дякую, в мене все. Дякую, пані Ірино. Я нагадаю нашим шановним народним депутатам, а також прошу врахувати Міністерство соціальної політики і Пенсійного фонду, що ми готуємося до комітетських слухань. Ви ж пам'ятаєте, що до солідарного рівня пенсійного забезпечення. Для того, щоб всі наші народні депутати були в курсі справ, я б хотіла, щоб ми завершили ці комітетські слухання рекомендаціями, які б були б зрозумілими і народним депутатам, і вам, щоб ми дійшли згоди, яким чином має далі розбудовувати соціальна політика в контексті першого солідарного рівня, для того, щоб ми вносили всі законопроекти, які йдуть в одному руслі, да, щоб ми працювали в одному руслі. Тому я прошу підготувати це професійно і детально. І прошу Анатолія Остапенка, який у нас заміщує Наталю Юрівну, як завжди. Наталія Юрівна не з'явилася? Альтернативних немає, Галина Миколаївна. Так, але вона у нас сьогодні співдоповідає як заступник голови комітету. Ну, гаразд, тоді я переходжу до пропозиції Михайла. Я хотів би ще там трошки зазначити, бо всі ці законопроекти розроблялися до введення карантину і секвестру бюджету. Тому прошу всіх враховувати, які у нас зміни, що до ненадходження до бюджету коштів, додаткових витрат. Тому на деякі законопроекти я прошу не наполягати, щоб ми їх просто не зносили, а зважали, що у нас в державі, на жаль, не вистачає зараз коштів. Дякую. Ставимо на голосування пропозицію Михайла Михайловича включити цей законопроект до порядку денного. Прошу голосувати. Я проти. Я за. Остапенко проти. Струневич проти. Арсенюк проти. Грівко. Бабєнка. Бабєнка за. А Грівко де пропав у нас? Грівко проти. Всіх опитала. Пане Микола. Струнєвич Вадим. Струнєвич за. Проти. Струнєвич проти був вроді би. Чи ні? Чи де Струнєвич? Проти, проти. Оля. Оля. Секретар комітету. Так. Гаразд, переходимо. Зафіксували. Про включення не пройшло рішення, значить не включати до порядку денного. Ну, відповідно, це ж голосувати так не можна. Переходимо до 10-го пункту порядку денного щодо доцільності включення до порядку денного сесії проекту закону про внесення змін до статті 8 закону України про оплату праці щодо підвищення розміру оплати праці працівникам бюджетних установ освіти, науки, охорони здоров'я, культури та деяких інших бюджетних установ. Реєстраційний номер 3247. Народний депутат Тимошенко, Цимбалюк. Будь ласка, Михайло Михайлович, і потім Остапенко замість Королевської. Шановна, я пропоную все-таки пропозицію Анатолія Остапенка підтримати, зважаючи на те, що перспектив проголосування щодо внесення в порядок денних цих соціальних питань в зв'язку з проблемами формування дохідної частини бюджету, їх не обговорювати так професійно і глибоко, щоб не забирати час колег. Є пропозиція 10-те питання зараз же ставити на голосування, і те саме стосується і наступного 11-го питання, щоб зекономити час і, як кажуть, не перетворювати це просто уговорінню. Так що дякую, пан Михайло Михайлович. Теж зауважу, що тільки законопроект, той, який ми наразі розглядаємо, це 209 мільярдів гривень. Ну, тобто ми просто його не потягнемо. Ну, ніяк. Непропорційно до розвитку економіки. То одночасно можемо голосувати 10 і 11. Давайте по черзі, Галина Миколаївна, по черзі. Давайте по черзі, щоб не було потім приводу. Голосуємо законопроект, 10-й номер законопроект 3247 про включення до порядку денного. Третьякова проти. Остапенко проти. Цимбалюк за. Бабєнко проти. Бабєнко утримався. Гаразд. Рішення прийнято про невключення. Переходимо до пункту 11-го. Без розгляду, правильно я зрозуміла?
Ну, зразу ставив його на голосування і... Законопроект 3249 про включення його до порядку денного. Третьякова проти. Остапенко проти. Штруневич проти. Цимбалюк за. Бабєнка. Бабєнка за. Прийнято таким чином прийнято рішення про невключення. Констатую. Переходимо до законопроектів, запрацювання яких комітет не є головним. Я думаю, що ми тут швидше підемо. Пункт 12. Проєкт закону про внесення змін закону України про судоустрій і статус суддів щодо місячного довічного грошового утримання судді у відставці. Законопроєкт реєстраційний номер 3032. Народний депутат Павліш. Ну, я думаю, що Новікова з нами нема. Він не заявляв, що він підключиться. Пан Новіков є? Нема. Тому пан Остапенко, який заміщує пані Наталію Юріївну Королевську. Значить, суть даного законопроекту за номером 3032. Законопроектом пропонується доповнити статтю 142 Закону України про судоустрій і статус суддів новими частиною 6 та 7, а також пунктом 25 прикінцевих та перехідних положень у частині видачі документів для перерахунку довічного грошового утримання суддям у відставці за відсутністю ліквідаційної комісії відповідного суду новоутвореними судами, Верховним судом, апеляційними судами та місцевими судами. Водночас апеляційними судами та місцевими судами водночас встановлення однакових умов нарахування довічного грошового утримання відповідних суддів при виході їх у відставку незалежно від проходження ними кваліфікаційної оцінювання. Є застереження за рішенням Конституційного суду і Велика палата Верховного суду з цього приводу також висловила. І Пенсійний фонд каже, що на ці потреби буде витрачено 2,6 мільярда гривень в рік. Дозвольте кілька слів. Так. Я дуже хочу, щоб ми зрозуміли з вами, з якою категорією пенсіонерів ми зараз маємо справу. У нас всього 3380 суддів у відставці. Це ті, хто отримує щомісячне довічне грошове утримання. Згідно з статистичним звітом, на 1 квітня середній розмір їх виплати майже 50 тисяч в місяць. 49 тисяч 844 гривні 23 копійки. В цьому році, 18.02.2020 і 11.03.2020 року, було два рішення Конституційного суду, які, власне, зумовили ще більші суми виплат для такої категорії осіб. 117. Хочу поінформувати, що в нас є звернення, зумовлене рішенням суду від 11 березня цього року, як судді Конституційного суду, який надав довідку про суддівську винагороду працюючого судді в розмірі 440 тисяч гривень. Я не говорю копійки, це, власне, порядок цифр. Якщо зважати на те, що щонайменше розмір суддівського утримання суддів відставці може бути 50% цієї суми, ми маємо виплату в місяць 200 тисяч, а то і всі 360 тисяч в місяць на одну людину. Тобто в законопроєкті ніби задекларована гарна ідея визначити, хто видає довідки про заробітну плату судді для перерахунку пенсії судді. Але при цьому в 25-й пункт, який визнаний в тій редакції, яка була неконституційним, вноситься підстава для проведення перерахунку. Те, що не робиться зараз, і те, на чому ми стоїмо, і те, що, власне, тільки через рішення судів сьогодні може пройти в принципі. Тобто ситуація отака, видатки величезні можуть бути, і знову ж таки контингент пенсіонерів 3380 чоловік. Мізерний. Дякую. Дякую. Які, шановні народні депутати, які є пропозиції? В мене пропозиція не підтримувати такий підхід і рекомендувати повернути суб'єкту законодавчої ініціативи, основному комітету. Я підтримую вас, Олена Миколаївна, і рекомендувати основному комітету направити цей законопроект до суб'єкта висування.
відхилити. Хто так. за цю пропозицію, прошу голосувати. Галина Миколаївна, ми так. хіба можемо відхилити? Ми можемо рекомендувати комітету основному відхилити. Ну, то так, є там, так. Ну, відправити суб'єкту законодавчої ініціативи на доопрацювання. Угу. Тобто ми голосуємо, що рекомендуємо основному комітету направити законопроект на опрацювання суб'єкту висування, так? Да. Хочу ще сказати, що Пенсійний фонд висловив зауваження щодо того, що там є багато юридичних невизначеностей. Ну, таким чином, підготувавши такий законопроект, ми спонукаємо потім судові органи вирішувати весь час процеси невизначеності юридичної в законі, в законопроєкті. Тому тут, в общем, і то на доопрацювання. Таким чином, голосуємо рекомендувати основному комітету відправити законопроєкт суб'єкту законодавчої ініціативи на доопрацювання. Хто за це рішення, прошу голосувати. Остапенко – за. Третєсова – за. Арсенюк – за. Струнєвич – за. За. Бабенко – за. Бабенко – за. Грівко – Сережа. Грівко – за. Так. Таким чином, Михайло Михайлович нас покинув, так я зрозуміла. Гаразд, переходимо до наступного законопроєкту. Це проєкт закону про внесення змін до закону України про недержавне пенсійне забезпечення та інших законодавчих актів щодо недержавного пенсійного забезпечення. Реєстраційний номер 3058, народний депутат Гетманцев, Рєпіна. Будь ласка, пан Анатолій Остапенко, у зв'язку з тим, що ви сьогодні за Наталю Юріївну працюєте. Ага. Значить, суть даного законопроекту складається в наступному. Нова редакція закону України про недержавне пенсійне забезпечення враховує більшість положень обох директив ЄС. 2003/41/ЄС та 2016/2341. Проектом закону пропонується забезпечити розв'язання таких проблем. Визначення відповідності членів Ради недержавного пенсійного фонду та встановлення вимог до осіб, які обираються до складу Ради недержавного пенсійного фонду, вдосконалення функції адміністратора недержавного пенсійного фонду, осіб, які здійснюють управління активами та зберігають збереження державного пенсійного фонду, врегулювання питання щодо інвестиційної діяльності з пенсійними активами державного пенсійного фонду, а саме стратегічний розподіл пенсійних активів, основні напрямки та обмеження пенсійних активів, методи вимірювання інвестиційних ризиків та процеси управління та інше. У зв'язку з цим проєктом закону вносяться зміни до Кодексу України про адміністративні правопорушення, Цивільний кодекс України та закони України про колективні договори і угоди, про рекламу, про систему гарантування вкладів фізичних осіб. Висновки Головного науково-експертного управління немає. До законопроекту не додано фінансово-економічного обґрунтування. Галина Миколаївна, звук, будь ласка, мікрофон. Це ж я вимикаю, щоб не було цього відзвучки і забуваю вмикати. Що пропонуєте, пане Анатолію? Підтримати чи ні? Я пропоную підтримати його. Основному комітету рекомендувати направити даний законопроект до зали Верховної Ради. Тут багато зауважень, але от Міністерство фінансів, як профільне з цього питання, вважає, що проєкт може бути прийнятий за основу з подальшим врахуванням висловлених зауважень, на друге читання. А також є висновок Національної комісії цінних паперів, які пишуть, що законопроєкт потрібно доповнити нормами щодо встановлення вимог до засновників недержавного пенсійного фонду. Ми можемо рекомендувати основному комітету і рекомендувати Верховній Раді прийняти його за основу, відповідно з врахуванням оцих зауважень, або доопрацювати це на друге читання. Да? Ну, якщо може хтось іншу пропозицію скаже, то... Є інші пропозиції, шановні народні депутати? Немає. Тоді голосуємо пропозицію зазначено. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Струнєвич – за. Грівко – за. Арсенюк – за. Бабенко – за. Дякую, шановні народні депутати. Переходимо до наступного законопроекту. Він має альтернативний. Це проєкти законів про Бюро економічної безпеки. Реєстраційний номер 3087, народний депутат Железняк. А також реєстраційний номер 3087-1, народного депутата Устенко. Ну, я думаю, чи є Железняк у нас і Устенко?
Тепер у нас є Остапенко Анатолій. Да. Значить, даний законопроект за номером 3087, у нас тут і альтернативний є законопроект. Так, так, так. Суть така, проекти законів визначають мету, принципи, правові та організаційні засади створення та діяльності державного органу спеціального призначення з правовими функціями Бюро економічної безпеки, на які покладається захист державного економічного суверенітету, у тому числі шляхом виявлення, припинення, розслідування та розкриття кримінальних правопорушень у сфері економіки та створення створюють загрозу життю важливим інтересам України, а також запобігання їх вчинення у майбутньому. Ну, я особисто вже не хочу підтримувати, якщо чесно, бо у нас вже органів контролюючих, яких захищають, а які не працюють, дуже багато. І в даному випадку я тут не бачу нічого з цього приводу, якихось там обґрунтувань економічних, що ми будемо мати, якщо ми будемо відраховувати мільярди на їх утримання, скільки ми взагалі тоді отримуємо ефекту, як кажуть, KPI, да, який буде. Таке моє особисте бачення. Тобто я не рекомендував би взагалі розглядати ці законопроекти. Ну, наше профільне міністерство по нашій тематиці законопроекти не підтримує, оскільки вони потребують суттєвого доопрацювання. Да? Це наша частина, і Віталій Музиченко може озвучити. Да? Так, і один, і другий законопроект, ми вважаємо, що вони потребують суттєвого доопрацювання, і в такій редакції підтримані бути не можуть. Таким чином... Так, да, хтось хоче ще виступити? Так, да, я хочу. Да, пане. Галина Миколаївна, да, я теж підтримую Остапенка, колегу, що ну реально в нас стільки контролюючих органів, що просто вже, ну я не знаю, скільки можна контролювати, якщо ефективність треба підвищувати цих всіх органів. І можливо даже навіть створити один, а не і за всі, і замінити всі інші. Тому я не підтримую це питання. Таким чином рекомендуємо основному комітету відправити ці законопроекти суб'єкту законодавчої ініціативи на доопрацювання. Хто за це рішення, прошу голосувати. Грибко за. Остапенко за. Арсенюк за. Струневич за. Бабенко Микола. Бабенко за. Дякую, одноголосно. Переходимо до пункту 15. У нас залишилося ще трішечки. Проект закону про внесення змін до розділу 11 «Прикінцеві прохідні положення» Закону України про державну службу щодо пенсійного забезпечення державних службовців, звільнених із займаних посад у зв'язку з реорганізацією. Реєстраційний номер 3135, народний депутат Яценко. Ну, пан Анатолій. Суть даного законопроекту. Законопроектом пропонується внести зміни до розділу 11 Закону України про державну службу, розширивши перелік суб'єктів, на яких поширюється дія законодавства зазначеного закону, включивши до нього державних службовців, які на день набрання чинності цим законом були звільнені з займаних посад у зв'язку з ліквідацією, реорганізацією, банкрутством або переформатуванням підприємств, установ, організацій, де були взяті на облік у центрі зайнятості як особи, які шукають роботу. В даному випадку застереження Конституційний суд України своїми рішеннями звертав увагу на те, що основним елементом принципу верховенства права передбачено статтею 8 Конституції є принципом правових визначеності, відповідно до яких юридичними норми мають бути чіткими, ясними і недвозначними, оскільки інше не може забезпечити їх однакового застосування та не виключаючи необмеженість трактування у правозастосовній практиці. Тобто у нас в даному випадку є чіткі юридичні невизначеності, тому якщо доопрацює профільний комітет у себе цей законопроект, то ми можемо, в принципі, рекомендувати, щоб основний комітет його розглядав. Моє таке бачення. В першому читанні? Так. Ну, чи є від народних депутатів ще якісь? Основний комітет, щоб прийняв рішення, щоб його винести в зал на оформлення. Таким чином, чи є у народних депутатів пропозиції інші? Нагадаю, Міністерство соціальної політики законопроект не підтримує. Якщо є можливість, пане Віталію, висловитися. Да, дякую. Анатолій Дмитрович, в принципі, правильно сфокусував увагу на те, що
у разі прийняття законопроекту буде порушено правові підходи, оскільки буде створено в тому числі нерівні умови щодо виходу, права виходу на пенсії з числа колишніх державних службовців. На сьогоднішній день таке право передбачено тільки тим, які на певний момент мали певний стаж роботи на відповідних посадах. Враховуючи це, а також те, що законопроект потребуватиме також додаткового фінансування, міністерство його не підтримує. Таким чином є пропозиція рекомендувати основному комітету направити цей, рекомендувати Верховній Раді направити законопроект суб'єкту законодавчої ініціативи на доопрацювання. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Третьякова за. Струневич за. Бабенко за. Грибко за. Анатолій. Я за. Всі таким чином одноголоско. Арсенюк Олег. Він проголосував, я бачила руку. Мікрофон включив. У нього мікрофон просто не включений, але він руку підняв. Арсенюк за. Таким чином, так. Да. Як каже мені Фріс Ігор, який мене вчить весь час, каже, якщо руку видно, то все. От я тому руку. Переходимо до питань щодо результатів роботи створених у комітеті робочих груп по опрацюванню законопроєктів. Скажіть, будь ласка, чи готові у нас голови робочих груп звітувати? У вас є табличка, інформація щодо створених робочих груп? Мене пропонує виключити мікрофони тим, хто не приймає участь у дискусії наразі. Дякую. Олена Миколаївна, готові звітувати, якщо що. Давайте, пане Сергію, будемо звітувати тим, що є. Значить, ще раз доброго дня. Значить, я був керівником двох робочих груп. Значить, перший законопроект це номер реєстраційний номер 2587 щодо підготовки до першого читання проекту закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України з питань соціального захисту та соціальних пільг, соціальних послуг. Значить, ми провели засідання на засіданні комітету, розглянули та прийняли рішення рекомендувати Верховній Раді України включити проект закону і створити робочу групу. Відповідно, на робочій групі ми відпрацювали з автором законопроекту і дійшли до рішення, щоб вона, автор законопроекту, відкликала вище зазначений законопроект та внесла на його заміну доопрацьований. Тобто він потребує певного доопрацювання, тому що там в міністерстві порядок не розроблений, який може вплинути на цей законопроект. Значить, на даний час на заміну законопроект ніякий не внесений. Таким чином, якщо законопроект не буде внесений на заміну, ми вирішили. Даний законопроект на засіданні комітету ми будемо пропонувати повернути суб'єкту права законодавчої ініціативи на доопрацювання. Так. Дякую, це... пан Сергій. Ми можемо ставити це питання на наступне засідання. Так, можемо. Так. Гаразд, так. Дякую. І друга робоча група з приводу законопроекту реєстраційний номер 2031 щодо підготовки до другого читання проекту закону про внесення змін до статті 3 закону України про державну соціальну допомогу особам з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю. Щодо підвищення особам з інвалідністю з дитинства надбавок на догляд. Значить, тут ми провели дуже багато засідань з працівниками Міністерства соціальної політики, Мінфіну, уповноважений президента присутній був, було багато обговорень, представників від депутатів були, і відповідно напрацювали табличку, порівняльну табличку, і можливо вже цей законопроект винести на... вже винести на засідання комітету на найближче, тобто на наступне, і голосувати, і виносити на засідання Верховної Ради України. Дякую, пане Сергію, дякую за добре відпрацювання з двох законопроєктів. Чи готові ще голови комітетів звітувати? Таким чином ми 2031 і законопроєкт 2557 ми виносимо на розгляд наступного засідання. Будь ласка, хто ще з голів комітетів готовий доповісти про готовність законопроєктів? Олена Миколаївна, я можу на наступний раз. Нам трошки треба допрацювати, щоб ми тоді вже чітко доповіли вам.
з приводу реформування МСЕКів та закон про соціальний захист військовослужбовців. У мене така пропозиція загальна, що ті робочі групи, які були створені, включає до кінця лютого, щоб ці робочі групи, всі законопроекти ми винесли на наступне засідання комітету і розглянули їх в комітеті. І тоді голови робочих груп, вони будуть готові доповісти безпосередньо по порядку денному. У нас залишаться тоді тільки ті групи, які були створені у квітні, ну вони хай ще попрацюють. Як вам така пропозиція? Ну, пропозиція слушна, але ж ви пам'ятаєте, в минулу п'ятницю ми проводили таку робочу нараду з приводу якраз законопроекту про реабілітацію, да, і він перетинається з законопроектом про реформування МСЕКів. На даний момент це тільки робочі групи йдуть, да, ми не можемо чітко сказати, коли воно там буде випливати вже якесь рішення. Тому будемо звітувати, звісно, то, що є, і виносити на розсуд комітету то, що є, а інше будемо напрацьовувати. Хоча група була ще раніше створена і вже працює дуже довго. Ну, у нас є, наприклад, ще законопроект 0960, який треба розглядати. Да? Ну, тобто фракція «Народний фронт» ще вносила в тому законопроекті. Їх потрібно виносити. Їх потрібно виносити, приймати рішення. До кінця тижня закінчуємо. О, дякую, пане Вадиме. Тоді ставимо на наступний порядок денний, да? Ви будете готові. Так. Дякую. Далі у нас 11.15 і 20.84. Це робоча група Королевська Наталія веде. Вони проходять з жовтня 2019 року. І, відповідно, ну вони засідають, але рішення... Працювали законопроект, зараз направили його в органам центральної влади. Окей, тоді хай ще працюють. Так. Таким чином, 0960 виносимо, 2031 виносимо, 2257. 2257, там ще одна робоча група і можемо потім виносити. Тобто, через одне засідання комітету. До кінця місяця з ним закінчує, можемо виносити на наступному місяці. Дякую, пане Вадиме. 2257-1 відповідно разом. 2275, пане Олег Арсенюк. Ну, ми ж його сьогодні вже проголосували. Вже ми його, так. Да. Ми цю робочу групу закрили. Так, 2410, це пан Бабєнко, він працює. Раз. Продовжуємо роботу. 2587 вносить Сергій Гривко. 2594 безоплатний проїзд у пасажирському транспорті соціальним послугам. Пане Миколо, винести на комітет, чи будете засідати? По транспорту? Так. Це на мене перекинули, да, робочу групу? Да, ви очолюєте. Серйозно, я перший раз чую. Цікаво. Ну, 2594. А як називається? Проєкт закону про соціальні послуги у дужках щодо забезпечення безоплатного проїзду у пасажирському транспорті працівникам надавачів соціальних послуг. Я це щоб всім зрозумів, про що йде мова. А ще трошки попрацюємо, тому що це там колективний, да, законопроєкт. Попрацюємо. 2650, теж ваш. Це що? Щодо посилення захисту конституційного права на вчасну оплату праці. Волинець подавав. Там ще є мій законопроект щодо заборгованості по заробітної плати. Ну, може ви ще поки що його ставте, подивіться на той про закон про заборгованість. Може вони якось можна їх злити там, чи якийсь прийняти... Ми це зробимо. Ну, відверто кажучи, працювати в режимі відеоконференції, це взагалі, ну, особисто для мене це не робота. Тому я пропонував би все-таки зачекати, поки ми вийдемо з карантину. А якщо ще 2 роки? Ну, 2 роки в нас нема. 2683. Це законопроект про загальнообов'язкове накопичувальне пенсійне страхування. Ну, я просто налаштована настоювати на тому, щоб його винести на засідання комітету. Бо ці ми провели вже з Лазєбною, з Хромаєвом, і з казначействами, з державними, з Національним банком. Тут була вже купа консультацій. Є політична згода всіх гілок влади це приймати. А чого ми його тут... Ну, не треба, Наталія Юрівна. Хтось чи мені почулося?
Так, 26-83. Наталія Юрівна. Що будемо робити? Це і вона кричала, чи ні? Схоже, був її голос, так? Да? Може, гаразд, щось трапилось ще... там. Може, так. Щось трапилось там у неї, так. І голос гаразд. Був, так. Да. Пише, що зв'язку немає, я думаю, що там треба помічників якихось звільняти, бо вони не можуть налаштувати нормальний зв'язок. Гаразд, давайте ми це розглянемо на наступному, поставимо в Різне і розглянемо на наступному засіданні комітету щодо прийняття рішення щодо цього законопроекту. Далі у нас 27, це вже лютий, 27-95, Халтунович, ми сьогодні прийняли рішення, так? Вважаємо, що ми його там розглянули і відповідно ці законопроекти щодо встановлення обмежень максимального розміру, там у нас Цимбалюк і Королевська разом вели. Але рішення нам не дали, зал вимагає, тому ми будемо розглядати законопроект Колтуновича, його брати за основу, а потім вирішувати, що робити з іншими. Таким чином, якщо ви не проти, ще раз повторю, да? 09.60 на наступне засідання комітету, 11.15 і 20.84 на наступне засідання, працюємо далі. 20.31 на наступне засідання, 22.57 кінець місяця, 22.57-1 кінець місяця, 22.75 провели сьогодні, 24.10 продовжуємо роботу, трудовий кодекс, 25.87 на наступне засідання комітету, 25.94 працюємо далі. Поки що 26.50 – це конституційне право на вчасну оплату праці. Бабенко Микола працює. 26.83 – попрацюємо до наступного засідання комітету, заслухаємо Наталію Юрівну. Може, ставте першим питанням, чи там, коли вона там прийде, щоб ми не забули. 27.95 – вирішили сьогодні, і у нас залишилася робоча група Цимбалюк очолює 30.95 і 30.95-1. Хто за це рішення, прошу проголосувати. За Третьякова. Струневич за. Бабенко за. Бабенко за. Остапенко за. Остапенко за. Дякую всім. Рішення прийнято одноголосно. У нас залишилося ще два питання. Я думаю, що вони досить швидкі. А може ні? Одне питання – це про створення у складі Комітету Верховної Ради України з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів від Комітету з питань регулювання трудових відносин та зайнятості населення та предмети його відання. До предметів відання під Комітету пропонується віднести зайнятість населення, регулювання трудових відносин, охорона праці, відпустки, вирішення колективних трудових спорів, розвиток соціального партнерства та діяльність громадських об'єднань сторін соціального партнерства. Хочу сказати, що це просто констатація тієї діяльності, яку сьогодні Микола Бабенко проводить. Тому прошу народних депутатів визначитися та проголосувати. Хто за таке рішення, прошу голосувати. Микола за. Арсенюк за. Бабенко за. Сторонійович за, Бабенко за. Одноголосно. Дякую, шановні народні депутати. У нас залишилося останні питання. До нас надійшов лист від Міністерства соціальної політики щодо доопрацьованого проєкту програми діяльності Кабінету міністрів України. Ну, я думаю, що ви всі почитали, що тут написав секретаріат. І бачите, що із пропозицій, які ми віддали на уряд, ну, враховано, може, відсотків 10%. Ну, 20, каже от Даніїл. От скажіть, будь ласка, сюди на загал, відповідно до оцінки. Після розгляду на засіданні Комітету програми діяльності Кабінету міністрів, проєкту програми, комітет надав Міністерству соціальної політики свої пропозиції. Після отримання листа міністерства можна констатувати факт, що з тих наданих комітетом пропозицій до міністерства було враховано відсотків десь 20. Тому ми пропонуємо рішення комітету підтримати і направити наші пропозиції для врахування, а лист взяти до відомості. Гаразд, хочу ще раз зазначити народним депутатам, що не може ані Кабінет міністрів, ані Міністерство соціальної політики надавати нам програму дій уряду, в якому взагалі відсутні ані
методології, чи розміри, чи там в який спосіб, щоб ми зрозуміли, який буде у нас прожитковий мінімум, які будуть основні державні соціальні стандарти, які є гарантії. А також ми маємо розуміти, що відбуватися буде з підвищенням рівня доходів пенсіонерів, ну яким чином буде відбуватися, чи індексація, чи вона буде, чи вона не буде, які зобов'язання уряд бере на себе. Це є основні показники, відповідно до яких ми теж маємо орієнтуватися як народні депутати, що ми можемо в стані робити на роздуми уряду, яким чином має формуватися політика. А тому запропоновані оці пропозиції без цих кардинально визначальних речей вони прийняті бути не можуть. Чи є, може, у народних депутатів якісь інші думки щодо змін до програми дій уряду від Міністерства соціальної політики? У мене тоді прохання, чи залишився з нами Віталій Музиченко? Може, ми якусь спільну нараду проведемо з міністерством? Давайте. Я думаю, що так, що потрібно це робити. У мене прохання тоді до секретаріату організувати спільну нараду за участю міністра соціальної політики. Саме щодо показати, по-перше, подивитися першу програму дій уряду, подивитися наші пропозиції до неї, потім оцей лист, і пропозиції до листа. І ми маємо конкретно обговорити, що враховано, що ні. Ну, я думаю, що якщо б це можливо було навіть у порівняльній табличці. Прийдеться зробити таку роботу, бо уряд своє домашнє завдання не виконує. Ну, максимально швидко. Вони ж хочуть вийти на програму дій уряду, вони ж будуть виносити її на парламент, і ми маємо сказати в частині соціальної політики, чи враховано, чи ні. А воно ж має там зійтися, всі міністерства мають подати до прем'єра, чи там до міністра кабінету міністрів, а вони там все зведуть. Ну, таким чином приймаємо рішення направити цього листа. Галина Миколаївна, давайте секретаріата спитаємо, скільки їм треба часу для створення такої таблиці, тоді ми вже визначимося день засідання цієї робочої групи. Маємо працювати. Да. А на наступному тижні можемо вже збирати. Ну, от каже Даніїл, що ми можемо до кінця цього тижня зробити секретаріат цю табличку, і на наступному тижні ми можемо збиратися. Пов'язано з карантином чи ні? Що? А пов'язано з там закінченням карантину Ронаради чи ні? Чи будемо проводити онлайн? Ну, я думаю, що потрібно збиратися очно, робити соціальну дистанцію, сідати тільки народними депутатами з міністерством. Ну, може, я б ще запросила з міністерством ветеранів ми все відпрацювали, і там все нормально. Тобто, я дякую міністерству ветеранів і пану Басарабу, і заступникам його, що там все відпрацьовано. У нас тільки з міністерством соціальної політики не відпрацьовано. І з міністерством, і мене цікаво, що у нас з міністерством економіки. Там же є ще трудова частина, яка з Мінеко. От там ми теж програму не бачили. Ну, Петрашка, я там з ним зустрічалася окремо, він сказав, що він перші 3 місяці буде займатися економікою і програмою виводу економіки з кризи. Тому давайте ми направимо до Мінеко, Мінветеранів, констатуємо, що пропозиції Мінветеранів, ну, ми їх узгодили, да, пане Анатолію, да? Ну, там пан Олександр є у нас, як гість, він може підтвердити це. Так, да, ми узгодили все. От. І у нас залишилася щодо трудових відносин частина програми дій уряду Мінека, і давайте направимо їм листа, що ми просимо там провести нараду щодо формування. Да, можна спільно, можна окремо, як їм зручно буде, щоб так не було, щоб там міністр один сидів, чекав іншого. Да? Хай це буде там чи по часу їм скажіть з повагою до їх робочого часу, але щоб ми послухали, яким чином вони будуть планувати свою роботу надалі. Да, таким чином приймаємо рішення, що ми проводимо наради на наступному тижні з двома, змін еко і змін соцполітикою. Рішення поки не направляємо, так? Да? Чи направляємо те рішення, яке підготував секретаріат щодо тих пропозицій, які листом Мінсоц направив в частині до опрацювання? Вони чекають на відповідь. Пане Вадиме, як краще? Давайте, якщо ми назначимо нараду там десь на цьому тижні, чи на початку, то не будемо. Якщо вона там буде якось переноситися, то вже будемо дожимати листами. А
Гаразд, то есть відкладемо прийняття рішення на наступний тиждень. Так. Комітет же все рівно ми там будемо, позачерговий, може, проведемо тоді. Так. А ми на наступному тижні голосуємо? У нас сесія чи ні? Ні, немає. У нас на округах. Чи в округах? Ну, робота в округах наступний тиждень. Там карантин. Гаразд, дякую, тоді відкладаємо прийняття рішення на наступний тиждень, на позачерговий дякую, шановні народні депутати, ну і голосувати тут не потрібно, за участь у комітеті, дякую всім запрошеним, всім, хто прийняв участь, Пенсійний фонд, Міністерство соціальної політики, Міністерство у справах ветеранів, Уповноважена з прав людини, хто ще залишився, наша громадська рада, бачу, що у нас ще залишилася. Всі інші не витримали. Все рівно дякую всім. До наступних зустрічей, друзі.